всі підсумки зняли, всі ножемани, всі DC-шники, весь український YouTube Many зняв. Knives Guy, Віктор Мацекур і багато інших YouTube-каналів, присвячених ножам, вже познімали підсумки року, свої ножі, Вчасно. поповнення колекції, це було вчасно. А ми, як отой, не знаю, ти дивився мультики про покемонів? Там ото був такий слоупок, якому, знаєш, пізніше, ніж до інших, доходили різні там жарти чи щось таке. Ну, От ми як слоупок. цей хрест теж комусь треба нести, тому ми сьогодні підсумуємо підсумки року всіх і свої теж. Краще пізніше, ніж ніколи. Тим паче ми Ще вам, зараз, ніж в березні. тим паче ми вам трохи заборгували гострої каші контенту, тому сьогодні знімаємо підсумки року. Почнемо з пенька ганьби? Давай, спинка ганьби. Так, по пеньку ганьби декілька важливих оголошень. По-перше, тепер не буде ніякого рандомайзера. Типу, всі ножі, які відправляєте на пеньок ганьби, будуть пронумеровані і в порядку черги діставатися з тієї коробки. Тому що багато скарг, що дехто там присилає ніж, і він більше року в тій коробці, на нього не звертають уваги. Тобто все, людський фактор от відпадає. Строго, дисципліновано, ніж прийшов, отримав там певний номер і от в порядку черги потрапляє на пеньок ганьби. Старі ми пронумеруємо, і в першу чергу старі запаси підуть в першу чергу, а нові вже будуть наступними номерами. Сьогодні у нас на пеньок ганьби без рандомайзера потрапляє посилочка, про яку дуже просили декілька разів. Плюс переказали на твій монобанк 5 центів. Правда? Це не обов'язково було казати на камеру. Ну, я ж тобі казав, що я сьогодні жахливий. Тому і гумор буде жахливий. Ти будеш так, тут є якась пояснювальна записка і на пеньок ганьби. 3 штуки на пеньок ганьби, бачив? Так, зараз. Пишуть. Фірмове пакування, малярний скотч. Ну. Читаю. Вітаю. Ось 3 моїх позорища. Надсилаю ці ножі на пеньок ганьби, оскільки задовбався з ними соромитись. Та й місце... Йой. Та й місце вдома, може, займають. Купив їх ще до війни в роках 20-х, хоча ніколи їх не любив, не жалів і в кінці кінців забив на них, бо це... Ну, це відверте дрантя. Да. А от Grand Way, без жартів, був придбаний у підземному переході, як ніж на IDC. Особисто мені видавався зовсім незручним. На щастя, з того часу виріс як віком, так і знаннями. Та маю невелику колекцію нормальних ножів. Думаю, що за портативних. І вважаю, що... Не розберу ваш почерк, вибачте. Я коли бачу, що текст написаний ручкою на папері, то я відразу цю записку шарфу даю, щоб самому так не ганьбитися. І вважаю, що доволі непогано розбираюся в цій темі, адже мене доволі часто запитують питаннями з неї. По скриптуму відкритись нарешті в Чернігові, ніде ножики не можна подивитись. Няв. І намальована кіцька, хоча написали жарт, тобто не треба в Чернігові відкривати, ще треба. Ви що ж цей... Ні, якщо там такий шикарний підземний переход є з кльовими ножами, то можливо тому іміса там і немає. Тобто не витримає конкуренцію. Коротко по ножам. Тобто це от типове дрантя, яке продається, мабуть, усюди, включаючи оту знамениту розкладку біля Почайної, там, де рубають капусту, газети і загалом. Ніж з маркуванням МЗ-90, у якого вузьке, але отаке товсте руки. Ну, логічно. Ергономіка, я не знаю, логіки тут не бачу. Це дуже такий частий, скажімо так, пасажир в... Urban Trapper? В розливі Грандвея? Чи що це таке? Та не знаю. Ну, що про нього ще казати? Чи що у нас є таке схоже? Чи якісь кіхони? Ну, щось десь звідти. Дуже не схоже, насправді. Дуже не схоже, як би вони не хотіли. Наступний у нас кандидат на пеньок ганьби – це балісонг з підземного переходу з намальованим там молода вовчиця якась намальована. Я думав, то кінь. Ні, то не кінь, то молода вовчиця. Оль, видно там? З профілем клинка типу байонет. Профіль клинка окремих коментарів заслуговує, тому що, як на мене, тут надихалися Combat 2 Рекса Applegate. Такий собі. Алюміній, так? Да? Я думаю, що тут... Клинок з алюмінія, а руків'я зі сталі. Яка за твердістю м'якіше за алюміній.
І оце виріб схожий на бенчмейт, і навіть за дивним збігом ставимо тут і логотип бенчмейт присутній. Оце що таке? Це що, відкривачка для пива? Дуже схоже. Це щось таке максимально маргінальне. Ну, такий рекурвистий клиночок. Колишній хазяїн, пане з Чернігова, у вас прекрасний смак був на дрантя. Тепер, сподіваюся, у вас та колекція, про яку ви писали, набагато краще, бо це реально достойні екземпляри на пеньок ганьби. Ти звернув увагу, що на клинку шириною в 8 мм увігнуті спуски? і товщиною в скільки? Ну, Я звернув увагу, 3, що це, мабуть, я не що знаю. це невисокі вигнуті спуски. 2,5. Це, мабуть, робиться, знаєш, такі от два таких диска з невеликим діаметром крутиться. Знаєш, як оці от точилки, ці, що на базарах продаються, де ти тягнеш. Оце щось таке крутиться, там пропускається цей клиночок, і там утворюються такі дуже невисокі, але дуже увігнуті спуски. В чому сенс такої геометрії? Я тобі поясню. Насправді заготовка була набагато ширша. Просто в найширшому місці круга він перепиляв її, поняв? Та зрозуміло. Отак от. Посередній по осі. Традиційне загострення об бордюр. Ну. Фух. Да, це звичайно. Не скажу, що це прямо дуже здивувало, але іншого призначення цим ножам я, мабуть, і не придумаю. Ще є побажання на майбутнє відправляти по одному ножу, тому що, ну, ви бачите цей пеньок? Сюди і кінжали, багнети, якісь репліки на раджу, багато фікситів. Загалом ножів сюди небагато ще влізе. І тому, щоб розтягнути задоволення від цього атракціону, давайте будемо по одному ножику присилати. Моряк мені недавно на нову пошту прислав цілу таку коробку. Навіщо? На пеньок ганьби. Ну це ж не ліс ганьби, це поки що лише пеньок. Я сподіваюся, в цьому році ми вже нарешті візьмемо бензопилу і допиляємо ще 3 кола і поставимо вже на возик. А потім, друзі, якщо нам не дозволять це зробити, ми зробимо з цього проєкту щось більш цікаве для вас. Спеціально для моряка, оту коробку з дрантя ми якось окремо оглянемо в одній з гострикаш. Ще один? Іще. Посилочка. Тобто ти сказав, треба 1, ми поставили 3, а ми ще Це не пеньок ганьби. Окей, давай. Це пан Андрій Фролов. Ти 100% чув про нього. Ну, звісно. Лікар-реабілітолог. Да. Прислав нам якийсь прикол з Чернівців і дуже просив відкрити безпосередньо в ефірі. Ну, загалом. Це не на пеньок ганьби, це просто просили відкрити в студії. Сподіваюсь, там якась сибірська виразка, знаєш. І таке, як ви мене дістали? Записка. Так, це записка, да? Я так розумію. Ну, давай. Обережно розгорни. Воно щось маленьке, компактне, легеньке. О, надруковано. Дуже дякую. Шановні хлопці, творці гострої каші, від щирого серця вдячний вам за вашу роботу, чудові шоу і безліч позитивних емоцій. Ви молодці. Цим скромним подарунком, який зробив наш захисник, дякую за неперевершений український YouTube-проєкт, який є одним з найкращих. Дякую Григорію Сої за спілкування і поради, завдяки яким я маю шикарні колди. Дякую Андрію Шарпу за оригінальні огляди і аутдорні старання і любов до віксів. Окей. Дякую пану Октавіус за спілкування, підтримку і приємні бонуси від гострої каші. Миру вам, гострих ножів і найгострішої каші. З повагою, ваш постійний глядач і прихильник Андрій Фролов. Пане Андрію, дякую вам за подарунки. Хоча я ще не знаю, що це. Hotel Service Group. Презент від Тайного Санти. Нічого собі. Тут пакування таке дебеле. Тобто з коробочки, от вгадай, що там. Коробочки. Пакетик з білим Да. порохом. Ні, там пакетик. Тобто з пакетиками дістали коробочку, з коробочками дістали пакетик. Ну добре, йдемо далі. В об'ємі просто Може, все там зменшується. просто повітряний поцілунок, знаєш? Заговорить. Я не знаю, в мене жодних версій немає, що там має бути всередині. Ну, версія про сибірську виразку вже не здається такою По-перше, нісенітницею. вона і не була смішною ні разу. Ну що там? Ну дивись. Мені якраз потрібно було 3 патрони на відстріл. ДКЦ. Для продовження дозволу. Так, Sharp. Це тобі, напевно. Easy Sharp. Україна, Sharp.
Патрончик стріляний, деактивований, тому якщо нас дивляться представники правоохоронних органів, 263 стаття не підпадає під ці сувеніри. Набої в даному випадку вже нікого не уб'ють. І не здивують, крім їх власників. Прикольно. Дуже дякуємо вам. Дуже дякую. Брелочок на ключі. Октавіусу підженемо 5,45 на 39. Ні, ну Октавіусу підженемо. Октавіус може й заплатити за цей брелок, я так думаю. Да, Серега? Окей, дуже дякую. Кишеньку. Потім на ключі причеплю. Загалом у нас за 2025 рік було 15 зборів. Непогано. Закритих. Більше збору Закритих. за місяць. Да. Не просто оголошених, Да. а закритих, типу там, де зібрані озвучені суми і розіграні подарунки. 15 закритих зборів – це непогано. Враховуючи, що ми зібрали 1 мільйон 88 тисяч 504 гривні. Не роблю. Не ми, а точніше, Да, це ваші ви. донати. Це наші глядачі, яких ми дуже любимо і поважаємо. Нас збирали, накидали стільки грошей. На ці гроші було придбано автівки, зарядні станції, екіпа, засоби зв'язку та інші різні закриті потреби військових, які безпосередньо до нас звертаються. Тобто всі ці збори це не через якихось там посередників. Це військові нам напряму пишуть, що так і так. Ми там в такому Чи можете допомогти? Да, в такому-то баті з такими-то проблемами можете нам допомогти зібрати там 50, 100, 150. Ми такі вже далі. Ну, все це діло власне, ми з організовуємо. цими сумами, як ви помітили, і працюємо, бо це якби така наша норма нашої спільноти. Тобто ми розуміємо, що там оголошувати якісь збори там, на 500 000, там, на 1 мільйон, це нереально. Не потягнемо. Це Да. як в спорті. От Да. у тебе є ваги, маса, якою ти працюєш. І ти працюєш в цій ваговій категорії. Але ми за цей мільйон, скільки там мільйон? 1 мільйон 88 тисяч 504 гривні. От за всі ці гроші ми вам дуже дякуємо, друзі. Нові бренди, що з'явилося в Ібісі за 2025 рік. До 2025 року у нас такий трошечки був застій, не так багато приїжджало. Ти пам'ятаєш ці там часи з початку повномасштабки? Щось нового там не сильно заїжджало. було. Не сильно заїжджало. А от Ми постійно тут Да. кригу довбали. І в 25-му ми її все-таки продовбали. У нас з'явилося скільки? Майже 10 брендів? Так, Ontario Easy, ножі, які ви Easy. давно просили. Це- Оцей базовий бюджетний Так. робочий сегмент, який, до речі, не так і добре у нас був закритий. В принципі, ми закрили. Це логічне доповнення, Так, і так. це класно, що Так. воно нарешті з'явилося в асортименті, тому що донедавна, коли особисто я заїкався там про Онтаріо, про це Easy Avispa, на мене дивились на якогось сумасшедшого і казали ні. Да, Забудь, цього в Ібісі не буде. да. Тепер окрема шафа під це виділена, купа цих ножів, і вони класно продаються, тому що зі старту була поставлена класна ціна. Да. Не знаю, Ну, зараз подейкують, що трохи вони підросли в ціні. Вони але- виросли, бо перша ціна це така, я наскільки зрозумів, це промо така партія була, Мгм. тому і була така ціна хороша. І хто це зрозумів, в принципі, ножі й придбав. В сталях AUS 8 і D2 ми продали, здається, все взагалі під чисту з першої партії. Там лишилися тільки оці більш дорогі моделі, там Scarpone, ти пам'ятаєш? Ну так. Все з 35. В дорогих порошках. Да. Да. Зараз приїхала друга поставка, і вже я бачу, що їх розбирають, але цінник підріс, особливо на Онтаріо. Ми спробували привезти Альмар на пробу. Альмар А, з'явився, відразу канув просто кудись в безодні, мені здається. Да. І, Щось не пішло. Ну там дуже дивний оцей момент був. Ми привезли тільки найвідомішу модель Siri. Да? Там абревіатура, Да. Сірі нехай буде. Тоді ще ми здивувалися, пам'ятаєш, що там ціна за сталь між 8 хром і D2 Там якісь була в дійсно. 2 рази Чи більше. то там Titanium Coat, ти не знаю, зіграв роль, чи Коротше, щось незрозуміло, і якщо там з 8 хром ще продається більш-менш, то з там D2... різний колір руків'я, але Да. як це може впливати? Навіть якщо там Абсолютно. GTN і FRN, загалом там якась прірва просто між матеріалами по ціні, і загалом це не сильно сподобалось. Я не так давно бачив на вторинному ринку ще Seki City Siri цю модель, і вона торгувалася, здається, за 11 тисяч. Ну, тобто, Такий уявіть собі прайс. різницю, да. Типу, між Японією і там, скільки він у нас? 2,5-4?
Ну, щось таке, мені здається. Так, 2800. щось таке, близько 3 стартувало і Да. повзло вгору. Загалом ми намагалися тримати руку на пульсі і усіма силами хотіли додати в асортимент дешевого, різучого ножа не китайського виробництва. Так, у нас з'явився Old Bear, Да. який зайшов, схоже, людям. І так з'явився у нас Main Knives, який, схоже, не зайшов. Все-таки ота маленька наклеєчка Made in China. Ну, він не зовсім, типу, Made in China. Якось Да, там він зібраний. продюсер, там щось, Зібраний в чайні. типу, зібраний і загострений. Ох, Ну, господи, ну на людей це вплинуло. Там Давай трохи відверто туману казати. напущено загалом, не до кінця зрозуміло походження цих ножів, але це, схоже, і зіграло. Злий жарт, Да. людям не сподобалось. Не дивлячись на те, що, на мою думку, і досі ось це руків'я на German Line, воно одне з найзручніших з ножів формату типу Opinel. Тобто Але- баклажаноподібне. Да, але цього було замало людям. І ці ножі у нас вже розпродуються, друзі. Якщо хтось хотів і ще думає, я вам раджу не баритися, тому що Main Knives завозитись Більше не буде. Не буде. Розпродаємо. Да, До залишки. побачення. Там трішки лишилося. І Ну хто і в ще цю хоче. саму калітку можна віднести і сверд оцей, чи сворд. Сворд. Ну, сверд. Peasant knife, Да. так же ж правильно. Теж відносно недорогий ножик з вуглецевої сталі, з різучим профілем клинка і Made in New Zealand. Тобто Океанія у нас не була представлена в магазині, тепер вона представлена. В принципі, у нас тепер Раз. всі регіони представлені, якщо враховувати, що мачети від Cold Steel робляться в Саус Африка, так. то в принципі всі континенти у нас представлені в магазині. Частини світу, точніше, правильно. Що далі у нас? Про Old Bear давай додамо, що за успіхом дочірки Old Bear від компанії Antonini, в принципі, підтягнулася і вся інша продукція Antonini, і вона теж деякі моделі дуже вдало розійшлися. Ростфрей, ті Да, самі. Ростфрей. Як їх називаються? Маньянце. Маньяжиз якось Да, так. да, Там да. якась назва, я не впевнений, що я правильно вимовляю, але щось Да, якесь тобто- маньяжизм там якийсь є. Ці сліп-джойнти розлетілися дуже добре, і в принципі Антоніні він не закриває ось цей єдиний, хто закриває ультрабюджетний італійський сегмент в нашому магазині. Робочі ножі фіксовані, кондор. Багато ми сперечалися. Тут у нас дуже різні думки були. Були прихильники, ну ви, мабуть, здогадуєтесь, хто. Були нейтральні думки, були ті, хто був проти, казали, що це потворні ножі. Що це, Хейтери Кондора. да, негарні Ну, ножі. не всі ножі гарні. Да, але ж суть, ви розумієте в чому. Суть була в робочих якостях кондора, і на тесті на моєму відео ви бачили на потенціал теразавра, які розкупили там буквально за 1,5 місяця всю партію. Тобто я не встиг, я хотів взяти теразавра. Таке Гріша таке- думав про теразавра. Так, я теж не встиг. Таке враження, що от, якщо мова йде про кондор, то для наших українських ножеманів існує лише теразавр. Да. А все інше їм не цікаво, що Ну, стосується кондора. Ціна майже вдвічі дешевша за Гарберг, і по Але роботі при він цьому- себе показав на рівні Гарберга, що тут можна казати. Шкода, що частина цих ножів у нас кваліфікували як холодну зброю, хоча там Це дуже прикро. Да, це дуже прикро, бо тоді, можливо, цей бренд би показав себе взагалі по-іншому. Тому що ціни достатньо нормальні ціни були за дуже робочі ножі. Дуже робочі ножі. Про скіф варто сказати. Давай про скіф. Скіф в цьому році, точніше в минулому, в 25-му році не шлангував, так би мовити. І давай перечисляти. По-перше, що зробив Скіф? Колаба з Максом Ткачуком. Так. Vulture. Волчер. І Тоді, так- коли під крапельницями Тоді, коли ти з потрапив цим під- валчером, тобі його віддали, щоб ти писав нарешті вже А я- сценарій на ножа, А я в лікарню потрапив. і ти на наступний день загримів з цим ножем під крапельницю і щось там пробував. Якщо ви думаєте, що знімати відео про ножі це просто, то ви глибоко помиляєтесь. Інколи без пляхи не розібратися. Знімати якісь Я був вражений. Я нарешті, думаю, фух, нарешті, на новинку від Скіфа зніматиму відос не я. І тут такий до мене Жека підходить, на тобі валчер, іди готуйся. Знімаємо завтра огляд. Такий, чому? Тому що шар під крапельницями. Трясся. Було. Це якесь моє прокляття персональне Було просто. діло. От. Так от, колаба з Максом Ткачуком у вигляді валчера і такий собі тройнічок у вигляді русоріза, який просто розібрали. Так. Ну, З Сергієм зі Стерненком. зі швидкістю Мгм. пострілу просто ці ножі закінчилися. Потім лімітка Фронтіра.
По-перше, Між іншим. Frontier, базова модель Frontier, та що Z2, вона трошечки змінилась, вона отримала інші кольори, була допрацьована. І з'явилася лімітка з виробництвом в Італії на потужностях Line Steel з магнакатою, з карбонів, титанів. Ну, В при цій 3 ножі. варіантах. Так. Так, ви знаєте про ці ножі. Потім з'явився Fix Adventure. Який на старті викликав у нас певні сумніви. Не те, що Візуал. багато, так, візуально. В першу саме чергу візуально. візуал. На любителя. Все, що вправо-вліво від класичних форм, це вимагає, скажімо так, щоб тобі це подобалось. Ну. Але на практиці, особливо після перезагострення на Крабстоні, ножики показали себе дуже впевнено. 9 хром 18 це... Чудово показали. 9 хром 18 це одне от з відкриттів, так би мовити, цього сезону, особисто для мене. І відразу за скіфами не сильно відставали і кімерійці. Ось так як історично так вийшло. Загалом до нас в асортимент додались ножі як складання, так і фіксовані виробництва Романа Кондрашова. Саме виробництво Романа Кондрашова, тому що схоже, що робить він їх сам один. Ну, такі зараз. Роман умови, да. потужний. Роман Потужний, звісно. В цьому році з'явився перший серійно зроблений фолдер. Це те, що от теж, знаєш, постійно запитували, ну, коли ж уже фолдери будуть робитися в Україні? Ну, от Якісті, по якості не гірший за європейські чи американські, треба ж додати. так. У 25-му році нарешті з'явився серійно виготовлений фолдер, який по якості ну, не викликає зайвих питань взагалі. І це є круто, як на мене. Ця сталь закрутила Роман серйозно. Чи Роман закрутив цю сталь серйозно? Він тобі особисто, персонально в коментах відповість, я думаю. Добре. Він все це дивиться. Напиши. Він тобі ще про Кондрашова на бруньках згадає. Окей. Так, для поціновувачів якісного Китая приїхав Кайзер! Кайзер! Так, який теж непогано продавався насправді. Він невеликими кількостями, чесно скажемо, приїжджав, але при всій моїй такій нелюбові до китайських брендів, там є дійсно гарні моделі. Там є колаби з Ошо. От в першу чергу, що там Доберман і Бульдог, да? Ну, Від Ошо. Абсолютно класні дизайни, Доберман мені дуже подобається. робочі, естетичні, ергономічні. Видно, що людина не безталанна. І приємно вдвічі, що це наш український дизайнер. Чекаємо від нього нових дизайнів цікавих. І Кайзер, мабуть, теж чекає, бо продається саме його моделі дуже добре. Також маленькі фіксовані EDC ножі Bradford, Guardian. Теж у нас небагато було насправді в цьому сегменті. Бредфорди приїхали, продаються вони нормально. І намагаються нав'язати конкуренцію більш двом відомим Тільки ножам. хотів сказати, що Бредфорд це для тих, хто не може дочекатися виходу другого дропу, вдосконалених, класних, але не дешевих Сіті та Сабурбанів. Да. Одним з останніх брендів, які приїхали, це теж була така наша відповідь до естетів, до поціновувачів, це був Giant Mouse. Мабуть, це вже останні партії за участі Єнса Ансо до нас переїхав, тому що пан Ансо пішов у вільне плавання зі своїм брендом. З якого він, власне, прийшов, але видно, вони обійшли вже всі бари в Штатах з Вікснесом. Закінчилися бари, закінчилась колаба. Можливо, закінчилась дружба. Можливо, в них, якісь прописані були умови співпраці в контракті. В цьому є якась, знаєш, відчуття свободи. Співпрацюємо за таким сценарієм. Карта намальована, з цього туди, отак оп-оп-оп. І вони вже десь там на фініші потиснули руки і розійшлися. Да, все пиво спробували, всі назви барів втілили в ножах, можна розбігатися, в принципі. Нормально, такий роман на 10 років, а потім можна вже займатися кожен чим хоче. Да. Хороші, цікаві, лаконічні, дуже якісно зроблені в Італії ножі, які багато хто любить. І багато хто з вузького кола любить, і багато хто з вузького кола купує. Ювілей, да? Да, 50 тисяч нарешті. Уяви, ми не будемо працювати на складі. Да, друзі, коли ми з Грішею почали активно зніматися, тобто Гріша раніше за мене знімався, але не так активно, як це почалося з 2022 року.
коли ми почали активно зніматися, ми приходили на канал, якому було 7 років, і на ньому було 7 тисяч підписників. Тобто в середньому це була 1 тисяча підписників в рік. За ці 4 роки ми набили 50 тисяч, за що ми безмежно вам вдячні. Ми старалися, ми випускали величезну кількість контенту, насправді тягнули в кадрі ми вдвох. За кадром люди теж тягнули цю лямку, допомагали нам на 100%. І це відобразилося в ваших підписках. І цей маленький ювілей насправді дуже приємний. Тому що 50 тисяч – це не 5 тисяч. Це вже щось. Так. Це звучить. Не 5 і не це 7, звучить. це 50. Да. Я хоч і тренувався, і підготовлював себе, знаєш, готував себе морально до того, що доведеться переходити на роботу на складі, але оминула нас ця гірка. Ви виручили просто на тоненькому, там 49, там щось 200, там 300, Я дивлюсь, там, знаєш, 400. не вистачає десь 60 чоловік, я думаю, господи, може тупо зайти просто в контакти в телефоні, всіх обдзвонить, поцікавиться, ти підписаний на мій канал чи ні, знаєш, може там знайдеться якраз ті 60 чоловік. Тим не менш, за тиждень до Нового року 50 тисяч. Відмітка за 50 тисяч перевалила, і Тому ми не працювали. шоу «Гостра каша» продовжується. В першій студії, а не на складі. Абсолютно так. Ножі, які з'явилися у нас в цьому році. Є одна така у нас маленька, не те щоб хитрість, а маленька якість. Розкривається вона в тому, що ті ножі, які ми купуємо, часто потім і користуємося, часто потім нормально купують інші люди і розбирають на полицях. Тобто ми своєю роботою, своєю довірою до тої чи іншої моделі стимулюємо продажі цих моделей. Чим ти себе порадував в цьому році? Чи тебе порадували? І так було загалом. В минулому році в мене не з'явилося жодного колстіла, але з'явились 3 бокера. Вдумайся, бьокери, не знаю, типу бренд ножовий, на який я ніколи не робив ставок якихось там. Спайдерко, ZT, Cold При цьому 3 бьокера за 1 рік. Це EDK, такий в тебе теж є. Це у нас Bronco з Триві, такий у тебе теж є. І це RBB Джима Вагнера, абсолютно страшна кишковипускаюча тварюка, якої в тебе немає. Немає. І схоже, що ти і не гориш бажанням таке в себе мати. Поки ні. Ножі різним шляхом з'явилися, це ви знаєте, це ми пішли спонтанно придбали, коли просто побачили пропозицію, мимо якої не можна було пройти. Це подарували мені на день народження пан Октавіус. Так розумію, він не сам його купив, а можливо скинули з колеги. Загалом дуже вдячний за такий підгон. Це ніж, який я дуже хотів, але я чекав, що мені його просто подарують. Ну так і сталося. Я чомусь відчував, що так і буде. Так. А це теж підгон від друзів, яким, от, схоже, ніж не зайшов, а так як вони знають, що я полюбляю битися на ножах в спортивному форматі, то вони чомусь вирішили, що таке мені теж не завадить в колекції. Ну, ти асоціюєшся у них з цим ножем. Міцний, зубастий і дивний. Нехай буде. Я не буду ніяк це коментувати. Що по тобі? Перше, що в мене з'явилося, це на день народження мені подарували ніж, про який я хотів. Я хотів Хеля. І певний час я хотів... А що це з нього випало? Це з нього випала вставка пластикова, вперше, до речі, в житті. Я хотів спочатку Норд, але от він мені був трошки великий, він класно лежав в руці, мені подобається оця анатомія класна. А от Нордліс був саме те... Це ж його ти там жмакав? Так. Під ковдрою. І коли мені його подарували, він відразу перекочував у мене, ну, стандартно, під подушку. Але він там затримався, от розумієш? Тобто, прижився він, так, під ковдрою. Оце історії, типу, з там... На одну ніч це не воно, ні? Ну, типу, там є різні, типу, короткочасні історії, типу, 1 ніч, тиждень, 3 тижні. А це я тебе запалив. А цей так зайшов на півроку. Не набридав. На півроку. Півроку не да, набридав, да. нічого собі. І час від часу і зараз залітає. Да. Тобто, якщо вам треба терапевтувати вашу долоню, оце один з найкращих варіантів на ринку України. Це я вам гарантую, як Андрій Шарп. І працював він, до речі, теж достатньо багато в цьому році. Я його брав і на наші зйомки часто він працював поза кадром і в кадрі. І на виїзди не так часто я був в цьому році десь на виїздах, так трапилося. Але він був у мене і в селі, і на якихось коротких вилазках попрацював і по дереву, і по кухні, дуже ним задоволений. І, мабуть, цей ніж один з небагатьох, який, так, знаєш, типу, вічний в колекції. От
Я не уявляю, що мені захочеться від Такий нього. собі кістяк колекції. Да, так. да. Є речі, які там теоретично можуть піти, а цей залишиться. Ти не пам'ятаєш, коли у нас EDK з'явилися? Бо я щось по часу не зміг згадати. Ой, на початку 25-го. На початку 25-го. Ну, тоді зупинятися не буду. Магнакат в робочому такому виконанні за той прайс, який вони коштували, ну це просто не можна було пропустити. Ми Абсолютно. тоді ще не знали, що вони цей прайс планують опускати ще нижче. Да, ще нижче. Скоро цей магнакат буде просто по 40 гривень продаватись, мені здається. Ніж, який я найчастіше носив влітку, саме через те, що до легкого одягу він найбільше підходив. Бо в мене плюс-мінус ножі не легенькі. І попри його легкість, ти ніколи його не загубиш, тому Да, що ця прищепка да, тримає абсолютно. просто скажено його, навіть на тонкій тканині. І так як це легкий ніж і розрахований, ну, скажімо так, в адекватних EDC. умовах для легких робіт, то після загострення він може, ну не знаю, там ви можете роками його просто не те, що гострити, не правити. Якщо ми не беремо там якусь деревину, там ще щось тверде, а працюємо по продуктам, по упакуванню, ну, типові якісь EDC-шні легкі Я роботи. скажу, що і DK, і DTK, і Bifold, Kihon, той, що ця от дешева фолдерна історія з магнакатом і з Золінгена, це в 25-му році це один з найпопулярніших ножів у мене на Хабстоні. От він, здається, посунув Зетеху 350. Да. Їх стільки було мною перезагострених. Здається, що фабрика в Золінгені не залишить мене екзотичника без роботи, але варто сказати, що їх гострити приємно. Так, є певні моменти з позиціонуванням, тому що, як бачите, тут накладка, вона заходить за лінію ріжучої крайки, його потрібно хитро позиціонувати, щоб прогострювати всю довжину ріжучої крайки. Але процес загострення цих ножів, він приємний. Сталька стабільна, тверда, Передбачувана. зведення тонесеньке, тобто ти не затримуєшся на етапі обдирки, ти легко формуєш тоненький підводик приємний, він відносно легко ти полірується, шліфується, і в цілому і дуже багато позитивних відгуків саме після отримання загострених ножів. Люди пишуть навіть через деякий час, що там походив місяць-два, все класно, дуже гострий ножик. Там один хтось із моїх підписників писав, що так класно нагострив, що кожен день ріжуть з цим ножем. Типу. Ну, мені шкода, що ви ріжетесь кожен день, але це багато що говорить насправді про. Ну от Про ніж. що, а Золінген в робочій якості, як ніхто інший, от, ну, вміє і в нових ножах це втілює. Це і Бронко стосується, і От EDK. наскільки у них галіме заводське загострення, настільки ж ці ножі класно гострити тобі екзотичнику, порівнюючи там з екстремою, колстілами і так далі. І наскільки класно вони класні в роботі. От не приколупаєшся. Баланс абсолютний. В кінці літа виглянуло сонечко, таке вже, знаєш, передосіннє, таке помаранчеве, от, гарне. Тобі захотілося апельсинового соку? Апельсинового соку захотілося і втілилася одна з моїх мрій по ножам. Я купив собі Line Steel Rock. Пішов в магазин, у мене був сертифікат на 5 тисяч гривень подарований мені. В мене на клієнтській карточці накопичилося там скільки Я це пам'ятаю. бонусів. Ти ще тиждень потім ходив з такою підлітковою імбецильною посмішкою на обличчі з цим ножем. Ну і 15% по карточці знижка. Зрештою, Так ти хакнув систему чи ні? ну так, ну тобто ніж, який коштував 10 чимось тисяч, мені Гена виписав чек, я приношу заплати, а там 3 чимось. Гена дивиться в чек, дивиться на мене, дивиться на ніж, на Каже, чек, що на це мене. І він не може. Спеціальна пропозиція. Тобто у мене отака помаранчева Так ти не посмішка, тільки як, хакнув. як цей ніж, знаєш, а у Гени навпаки, отаке вниз. От. Він теж так хоче. Да. І ми так дивимося отак от по трикутнику. І я чекаю, коли він скаже, типу, ну, вітаю, типу. А він не каже цього, він не може повірити. Я кажу, Гена, успокойся, все, от чек. Ну, все. Це чесно, ти з каси вийшов. Да, ну, якби. да. І він Готово. потім мене ще тиждень зустрічав і так на мене дивився дивно. Не знаю, чи він Може, зрозумів. він собі щось нафантазував. Ну, загалом, ти не тільки хакнув систему знижок в Ібісі, ти ще й дуже сильно розчарував Гену. Хак називається, як купити Line Steel Rock за до 4 тисяч. Новий в магазині. Новий З магазин. вітрини. До речі, забирав я один з останніх, тому що ну, непогано ця модель продається. Лишалося ще, я пам'ятаю, кілька з чорним клинком, а цей був один. І я його забрав собі. Це ж Дуже М390, так? М390, так. Ого. А що ти ним робив? Ну, в плані, ти просто правиш його? Да, Він такий в тебе прям агресивно вгризучий. да. Ну, він ще до тебе, я сподіваюся, поїде, але поки бігає на заводському загостренні, дуже мені подобається. Ну, як Демісезонний, теплий, бархатний сезон я собі закрив цим ножем. Тепер можна на маленькому цьому Lamborghini розсікати весною та восени. І в не гаряче літо.
закрив гештальт. Да, італієць у мене є. Тепер в тебе от все, як ти хотів. Німці, італійці, японці, все є. До японців давай доїдемо, бо вони у Добре, нас останні добре, з'являться. добре. Давай, що там у тебе було ще? Так, у мене, ти знаєш, поява того всім відомого вуглецевого пінеля, про який всі знають, вона запустила якийсь незворотній процес, результатом якого стало якесь хаотичне збиральництво подібних опінелеподібних ножів. Тобто зараз у мене 3 опінеля до вуглецевого цього пошарпаного десятки додалась десятка з нержавійки. Я знаю, що в тебе такий теж є, тому що це нам 2 однакових кастомних 10-х опінеля відправив наш глядач Максим. Да, пане Максим, Який, до речі, по-перше, респект від нас, а по-друге, він є спонсором постійним нашого призового фонду. Ну а тепер ще й нашої колекції. Так, ось такі кастоми від Максима нам приїхали. Наскільки я зрозумів, ці кастоми виготовляє його друг. Він ставить ці ножі на шайби, змінює геометрію клинка, щось робить з руків'ям, воно чимось просочене, це якась морілка, фарба. Тобто, Ну, якийсь щось. Вони ще, пам'ятаєш, приїхали трошечки такі липкі, але Так, зараз так, це так. прибрало. робить деревину більш стабілізованою такою. Також Тобто тут якийсь Danish Oil, скоріш за все, використовувався. щось таке. З'являється тімлячний отвір, з'являється безпосередньо сам тімляк і така опрацьована геометрія руків'я. Зона навершя більш заокруглена стає для більш зручного діагонального хвату. Тобто те, чого опінелю не вистачало в думках багатьох користувачів, в цих кастомах воно втілене. І в мого ще й клиночок ідеально по центру. Я від цього окремо балдію. Ага, ти спеціально мені дав той... Ні. Я просто витяг. Там з посилки витяг цей ніж і все. Він залишився якби мій. Я не вибирав з них двох, Понял. один кращий. Добре. Серйозно. Так у мене теж добре. Ну, які питання. Да. Потім в мене з'явився 12-й серейторний опінель. Він у мене часто на кухні проживає, ріже овочі, та все підряд ріже насправді. Не знаю, він з собою не носиться по зрозумілим причинам. Ну, навіщо тобі на EDC така от шняга. А на кухні він своє призначення знайшов. І я сподіваюся, якщо ми доживемо до потепління, то вигуляти його десь на польовій кухні. 12-ка в серейторі – це така, знаєш, агресивна кухонна історія, яка наче тебе підбурює на щось більше. Щось в ньому є таке. Тим паче з цим скаженим серейтором від опінеля, коли в кожній хвильці там ще штук по 8 маленьких хвиляк. Тобто серейтор в серейторі, таке, знаєте, безкінечне заглиблення. Можливо, в тих маленьких теж ще є маленькі такі. Але ми цього не побачимо. Але ми цього не побачимо. Під мікроскопом хіба що. Вони є в соло, вони продаються окремо? Так. Я просто в сетах бачив ці номад-сети. Вони в номад-сетах і вони окремо в коробочках, як просто от ніж там за 1000 гривень, він теж продається. Знаєш, як він в мене з'явився? Мені його, знову ж таки, подарували за ремонт і реставрацію ножа. Тобто, уяви. До речі, оцей опінель від пана Максима з'явився тоді, після того гострої каші, коли я сказав, що мені нічого не дарують, і мені нарешті подарували, за що я дуже вдячний. І легендарний папа-мама. Мам. Ніж, який... Пам'ятаєш цю історію, коли ми розказували, що поява нового ножа – це завжди піднесення, це завжди гарний настрій. У випадку з мамом цей гарний настрій тривав секунд 16. Він такий собі. Що сказати? Просто поповнення колекції. Він, здається, за весь цей час, що він в мене був, він один раз був на пікніках якихось, коли от виїжджали ми до води цим колективом, і там різав помідори. І я ним зішкрябував фарбу з палітри, яка присохла. От все, більш нічого ним не робилося цим ножем. І в цю ж категорію можна віднести, я думаю, цей самий Sword, чи Sword. Я його все-таки придбав. Ну, ми не могли не купити, насправді, по такому ножику. Це така антикризова пропозиція для поповнення колекції. Коли в тебе є гроші лише на китайський ніж, а ти шукаєш не китайський, і якийсь оригінальний. Чому ні? По-перше, New Zealand, по-друге, Friction Folder, якого в мене не було в колекції, тепер от є. І по-третє, бажання потестити різні вуглецівки на різних дешевих некитайських ножах. В мене, принаймні, є така ідея зробити невеличку зарубу, такий собі міні-батл, щоб визначити найкращого бюджетного вуглецевого різака. Тобто найбільше різу за найменше грошей. Взяти той самий вуглецевий опінель, Sword, взяти Old Bear, можливо, ще щось підібрати в цій ціновій категорії і саме з вуглецевої сталі. Заточити їх в однакових умовах і прогнати по однаковим тестам, подивитися, як вони все це перенесуть. Так. Я взяв собі такий бананчик жовтенький у Гріші.
Червоний колір, Червоний. і, до речі, їх теж непогано розбирали, бо нещодавно приїхала свіжа партія. Так що, хто не встиг, за пристойний прайс багато ножа. Червоний, тому що я не полишаю надії придбати все-таки Даларет Гарбер. Я не знаю, наскільки ми можемо це. Та давай вже показувати. Буде, не буде. Нарешті, уже незабаром після виходу цієї гострої каші, ви зможете долучитися до нашого проєкту оновлення лінійки City та Suburban, але вже в преміальному такому сегменті. Це прототипи, які були зроблені перші, щоб ми могли їх протестити. І тест вони здали на відмінно. І в тебе, наскільки я 100%. розумію, Та, і в ти що? мене. Просто молодець. Геометрія доведена до ідеалу, наше бачення доведене до ідеалу, матеріали, підгонка, все зроблено було круто. Наші екземпляри в 440-й Сі, ті, які На ви 60 зможете роквелів, да. на 60 роквелів, ті, які ви зможете придбати, будуть в більш цікавій, N690 теж на 60 років. теж на 60 роквелів. Шкіряні піхви, тут у мене ультікліп стоїть, хоча я його ношу і в бананці, і в рюкзак кидав, і просто в задню кишеню мені подобається носити по-ковбойськи, так би мовити. Все, що я хотів, і в цьому ножі отримав, але... Тому тобі й не дарують ножі, що ти їх, як шлепер носиш і губиш. Так, нічого я не гублю, що ти розповідаєш. Загалом в коробках вас чекають піхви з 2 отворами технологічними, але без кріплень, спеціально, щоб зменшити трохи ціну, і все одно багато хто чіпляє те, що він хоче. Тому ми вирішили цьому не противитися, зробити ось так. Ну, а Suburban будете носити або так, або якось інакше. Да, те саме. Те саме кайдекс, шкіра і 2 чудових міських різачка. Пам'ятаєш, в 69-й гострій каші я якось так сказав, що відчуваю якусь недоконченість в захопленні спайдерками. Угу. Тому що в мене лише одна ендура і так ось. Людина рік, от подивіться на Григорія, він рік не купував Cold Steel, але у нього тепер 3 спайдерки. Я в шоці. Це дивно насправді. Я знімаю відео про спайдерку, а він їх купує. Так. Що У мене на відбувається? столі лежить 3 спайдерки порошкові, недешеві, а Ендрю знімає відео про легендарність бренду спайдерку. От. Ну, світ несправедливий, це ми вже зрозуміли. От. По цим ножам. От. Ну, Lil Native, знову ж таки, мені на день народження подарували в пару до Бронко Шарповича. Я тобі скажу, що я це парування навіть застосовував на риболовлі декілька разів, і це дуже вдало. Коли ти влітку там, ну взагалі, спінінгова риболовля. В моєму розумінні це часта робота зі шнурами і флюрами різними, і для цього потрібен в швидкому доступі маленький, але дуже гострий ножик. Якраз Lil Native цю нішу закриває. І час від часу потрібно зрізати якусь гіляку, якщо там берег заросший сильно. Ну, да, і ясно. загалом Підібратися, робота з деревиною. Якщо ти на цілий день уходиш, це можливо там якесь куховаріння. І от Бронко Шарпович на триві після загострення чудово себе показує. Тобто таке от парування Lil Native плюс Бронко Шарпович на спінінговій риболовлі на весь день, це, як по мені, це нормально. Розкажи про цю історію. Коли Про я цю прийшов історію. в офіс, а ти такий напружений, аж трохи червоний, сидиш такий, все, йдемо за ножем. Так, було таке. Якось пан Октавіус продавав свій, що в нього там було? Fomax. Fomax Scout з AUS 10. Так. Дивний ніж, от він його спонтанно придбав з рук беушним у людини, походив, поклацав, щось порізав, і він його сів там от на полиці, він його майже не використовував. І він якось вирішив його продати, от, умовно кажучи, за що купив, за те продаю. Я мовчки в нього пішов, купив цей ніж, надихнувшись нашим досвідом з ножами Демко. От мені захотілося щось от питомо демківський дизайн якийсь такий мати в себе в колекції. Я купив цей Fomax Scout, тому що це, власне, здається, це ідеї Ендрю Шарп, Ендрю Демко в тому, щоб витискати максимум з якихось там... З мінімуму. З мінімуму, да. Максимум з 4 дюймів, максимум з 5. От. Та він навіть за Абросом схожий на Ендрю Демко, такий здоровий, знаєш, Щось таке, такий да. збитий, такий, от, як бомбочка така в мініатюрі Ну, виглядає. щось таке. І цей Fomax, от він мене, чесно кажучи, він не вразив. Ну тобі не вистачило гострого кута на вістрі. От мені здається, десь туди. Він, якщо коротко, він не різав так, як я хотів, і він не колов так, як я хотів. Ну, загалом, чому я здихався від цього ножа? Там трапилась така історія, що я його взяв. По-моєму, у мене був лише один ніж, це Fomax, і я на вихідні поїхав за місто.
У мене був цей ножик, і кожного разу, коли ним щось різав, мені це не сильно подобалось. Все-таки досить топорне зведення, не гострий кут, навіть агресивність АУС-10 не сильно, скажімо так, рятували цей ніж, його геометрію в плані от нарізання. Ти не відчуваєш кайфу від нарізання цим ножем. Це раз. А по-друге, там трапилася не конфліктна ситуація, але близька до конфліктної ситуації на дорозі. І я так зловив себе на думці, що трясся, навіть якщо зараз доведеться цьому чорту проколоти колеса, то типу я, скоріше за все, цим ножем не проколю їх. Я думаю, наскільки це буде по-конченому виглядати. І взагалі, це ж просто ганьба. Уяви, в тебе з собою ніж, яким навіть колеса не Стрибати буде, знаєш, як Да. на батуті. Піум-піум. Як Extrema Basic Folder. Ніж з відсутньою колючою здатністю. От. І я загалом швидко продав цей ніж, знову ж за ті кошти, за які купив. Трошки доклав і, дочекавшись Ендрю Шарпа, побігли ми на склад і обрали що там обирати насправді? Там не було що обирати, тому що всі вони були абсолютно однакові. Я розумію, що у американських спайдерок там іноді буває проблеми з центровкою, з симетричністю слюсарки. Ну, що стосується Manix XL на Spy 27, ми перебрали з десяток ножів на складі, і всі вони були однаково гарно зібрані. Всі були клинки по центру, механіка без люфтів, все зібрано абсолютно однаково. Тобто вони безкосячні були всі, тому, умовно кажучи, 10 перебрали, 10-й забрали. Все, і пішли. І я не жалкую, що поміняв. Боже, що я зараз несу? Уяви собі. Я не жалкую, що поміняв здоровенний цей от колстіл на Spyderco Manix з синім руків. Голубеньким. Це синій. Сам ти ледь не сказав. Добре, це ми виріжемо. Це Cobalt Blue. Ну, блакитний Кобальт. кабель, коротше. Ну, що ти? Це Manix XL. Окей. Spy 27. Чому він? Тому що в світі спайдерок це такий собі ломік, насправді. Ну, він досить товсто зведений і має досить широкий підвод. І я думаю, так, логіка яка? В мене є, все ще є, ендура на К390, досить тонко зведений, от суто різак, без всякого хард'юзу. Є мікропіпка для флюрів на 30-ки. І потрібно третій якийсь такий м'ясистий павук, такий, знаєш, з великою такою дупою, цей здоровенний павучара, який буде виконувати, типу, умовно грубу роботу. Такий собі фолдер змішаних робіт з впевненим руків'ям, з витривалою сталючкою, з досить товстим зведенням, яким можна не тільки різати помідорку, а десь, не знаю, з силою постругати якусь дерев'яху, щось там, десь його приткнути, цей ясно, ножик. да. Тобто для такої грубішої роботи, ніж, от, скажімо так, функціонал ендурки. Ніж для колстіломана, у якого ломка, знаєш, тобі Так, треба так, якось з так, цієї так, ломки так. зійти, тобі треба, якщо спай, то такий. До речі, Манікс і Шаман — це як два таких накачаних плеча у качка, який не тренує шию, да, якщо ми всі інші розглядаємо ножі від Spyderco. А що, її треба тренувати? Ну, так. Взагалі все тіло треба тренувати. Але багато хто цим нехтує. Йой. Класна, легендарна модель, яка, мабуть, входила і буде входити в топ-5 найвдаліших моделей від Spyderco, на мою суб'єктивну думку. Це був правильний вибір. Півтора слова про Spy 27. Скажи людям. Бо мені здається, цю сталь не оцінили наші ножемани. Так, мені здається, що взагалі у нас в EBC всі ножі зі Spy 27 якось в один час почали розпродаватися. Так, їх дійсно купували чомусь менше, ніж всі інші. Spy 27 сталька, яка в теорії має бути подібна до S35VN чи S45, але на практиці, за моїми спостереженнями, вона гостриться помітно важче. Вона твердіша, гартується на більшу твердість, ніж та сама 35-ка. І в той короткий період, скільки я з ним ганяю, трошки більше місяця, заводське загострення, воно майже не втрачає агресії. Він один раз справився керамікою, а так, за відчуттями, за дуже поверхневими відчуттями, тому що немає тестів, немає якогось, прям обширного використання. В плані тривалості утримання і агресії вона, за моїми відчуттями, значно перепльовує 35-ку і S45. А там далі буде загострення, будуть тести, можливо, буде якийсь канат і побачимо. Так, і фінальні поповнення у нас з Грішою теж співпали, тому що там деякий вже час, я не знаю, там рік, 2, 10, я ходив зі своєю такою мрією зібрати триумвірат Італія, Німеччина, Японія, і мені лишалася тільки Японія, і в якийсь момент... І ендуру ти не хотів.
Endure, ну я хотів саме Японію. Японський бренд. Японо-Америка. Зроблений в Японії. В якийсь момент я почув від нашого Octavius, що він теж хоче японця. Ми почали говорити з Амкасту, і потім комусь прийшла геніальніша ідея, що у Амкасти, мабуть, найестетичніша лінійка – це лінійка, присвячена епоці Сенгоку. Почитайте, дуже цікава епоха воєн в Японії. І, власне, вона складається з 5 моделей, кожна з яких присвячена тому чи іншому політичному і військовому діячу видатному. Для Японії, в принципі, це дуже важлива епоха, тому що в дуже короткий період часу в Японії діяло багато великих, по їх міркам, людей, які впливали і вплинули на подальший розвиток і становлення сучасної Японії. До речі, за нещодавнім опитуванням в Японії, хто найвеличніший японець в історії, перемогу отримав Ода Нобунага, якому присвячена одна з моделей Сенгоку в чорному кольорі. Так ось, ми домовилися про те, що от на Новий рік ми собі зробимо по подарунку і купимо по Амкасті. І трапилося неочікуване, друзі. Нам за наші труди... Ендрю Шарпу не довелося діставати 10 тисяч гривень з кишені. Ну, не 10, а 8, давай з цього почнемо. 8 там чимось. А була ще акція, їх можна було взяти За що там, 6? за 6 800 чи 7200. Ну, там в залежності від моделі, здається. Вони не всі... Акція і досі. Акція і досі. Акція і досі. Супер. Коротше, тепер у нас у всіх є по Сенгоку. Так, до речі, в мене теж є Сенгоку. Ми з Грішою заслужили, видно. І нам їх Можливо. подарували на Новий рік, за що ми безмірно вдячні нашим колегам, нашій компанії. Ніший Манго Берсерк подарував. Ну, Першу частину. Тойотомі Хідейосі, Токугава Токугава і Яшу. і Яшу, чи Ясу, як правильно? І Яшу. І Яшу. Євгену подарували Оду Нобунагу, він з тобою, ні? Покажи. Ось він, найвидатніший японець за думкою японців. Тому він чорний. Тому він чорний, єдиний, у кого є латунні заклепки. На інших моделях немає. Ну і ці зображення на дерев'яних накладках це не просто типу від фонаря щось намальоване. Це герби типу, домів. родинні герби, так, домів, так. до яких відносяться ці видатні постаті. Так. І у Сергія у нас, власне, дата Манацуне. Єдиний ніж з епохи Токугава, який лишився не купленим, але може не скоро буде купленим, це Уесугі Кіншин з білим руків'ям, з білою мікартою. Дивно, я чомусь був впевнений, що білий. Він дуже гарний, Він дуже виглядає гарний. Чого ніхто не захотів. просто шикарно, але Я дуже хотів білий, насправді. Але коли побачив це, Токугава, мені ці кольори просто от, все. Знаєш, от побачив, взяв до рук, зрозумів, це воно. Він має бути саме таким. До речі, всі ці діячі, вони за характерами схожі от на нас, от на власників. Але ми все купили, перемішано. не купили, ми отримали ці ножі таким чином, що характер цього діяча у власника ножа не співпадає. Навпаки, для кого? Ну, типу, оцей за характером, як, наприклад, Євген. От. І Сергій спеціально так зробив, з його слів, він зробив так, щоб типу, ти краще завжди згадував, що інші люди від тебе відрізняються і міг знайти легше спільну мову. Токугава і Яшу це, напевно, сам Октавіус. Да. Токугава, Октавіус. Ода це ти, Дате це я, але вони в різних. Ну, коротше, отака. А чому є Ода? Ну, такий Чому я самий безбашений, видатний? типу, з тими воювати, з тими, там пішов, зробив, Типу, ми потім не питаємо, подумав. скільки вас, ми питаємо, де ви. Да, типу того. Дате, ну він же ж який був, він типу такий, так, значить, ну буду, коротше, править, такий, хоп, щось там не витримує конкуренцію, так, васалом, ну буду васалом, яка різниця, сюзерен, васал, тут пішов мистецтвом займатися, потім бізнес корабельний, Що там не треба? пішов корабельний бізнес, окей, буду з християнами, ну тут Горілку малюю. питимо. Що суетиться, нормально, можна чимось займатися, не обов'язково будь в тренді. Головне робити те, що тобі подобається. Я закрив свій тріумвірат, дуже задоволений цим ножем. Як ти далі збираєшся жити? Я не знаю. Може вже годинниками займатися, Бог його знає. Ножі, які ми частіше за все носили на EDC в цьому році. Ну, більшість цих ножів, звісно, фолдери, і я помітив за собою, що я трохи почав відходити від такої
колстілофілії, якщо можна сказати, і просто в різнобій носив абсолютно різні ножі, але намагався носити по 2 і парувати їх за певною логікою, яка от мені принаймні здавалася логікою. Наприклад, Zeteko 0562, вона теж в 25-му році з'явилася, але забагато ножів у мене в 25-му році з'явилося, про всі не розкажеш. Zeteko 0562 в Магнакаті після ремонту, як виявилось, і опінелька. Тобто, Дуже неочевидне парування. а чому ні? Це ж Не логічно. знаю, поясни. Загалом більшість цих парувань будувалася за логікою один ніж для бутербродних задач, а інший для терапевтично-інстаграмних. Угу. Типу, цим ти ріжеш там ковбасу, цей тебе заспокоює і цим ти клацаєш і фоткаєш його там для своїх соцмереж. Цей лом, цей різак. Ну, типу, Логіка такі є. задачі. Я просто відразу, про що думаю, це типу естетика, щоб у них була спільна естетика. Бачиш, трошки ми різні все-таки, Да. навіть не трошки. А я думаю про функціонал в першу чергу. От вони абсолютно різні, і за естетикою вони не перекликаються. Мгм. Там колір, форма руків'я, форма клинка, сталі, не знаю, зведення, геометрії у них абсолютно різні. І мені навпаки подобається, що одним ти можеш прям грубо щось, не боячись його там десь припхати, тому що це Zeteko була придбана просто спонтанно з рук у людини. Мені здається, що попередній власник якось його чи зламав, чи надламав, чи просто дуже сильно повикришував, тому що в нього зведення тут близько 0,7. Його дуже сильно точили, перетачували, щось ремонтували, і це вже такий собі лом з Магнаката, який буде тобі різати помідорчик, але не так, як це буде робити опінеля. Коли в тебе вже за 60 ножів у мене, в попередньому році мене перевалили вже за 60. Трястя. Ти вже хочеш, якщо діло дійшло до нарізання чогось там, того самого помідора, ти хочеш його нарізати з кайфом, а не ломом якимось там прочавлювати, давити і так далі. Це типу, один із варіантів. Також це може бути така історія. Рекон з олдбером. Тут, мені здається, навіть ти естетику побачиш якусь. Ну, так, тут є якісь... Повністю 2 ножа Total Black. Total Black. Звісно, якби у тебе ще був кліппойнт, то взагалі було б трудно, Мгм. але і так виглядає досить органічно. Я б не носив 2 кліппойнти, мені здається. Мені навпаки до вподоби, коли вони відрізняються за формою клинка. За сталью, не знаю, навіть по зведенню. От я якщо формую парування, мені хочеться, щоб один був товще зведений, а другий тонше. У мене вже розвелось цих опінелеподібних ножів, що можна до кожного ломика такого Санчо Панцу додати, типу, який буде, типу, де там мій помідор? Типу, давайте я його поріжу. Типу, сет на будь-яку гулянку, де ти один ніж спокійно можеш віддати в руки малознайомій людині, правильно? Щось типу того. А інший залишити у себе. Еспада з мікропіпочним лілнейтівом. Улавлюєш логіку? Ну, так. Да. Тут тобі терапевтична історія з фотками в Інстаграм. Ножик, який просто тобі подобається, від якого ти кайфуєш. А це, який можна дістати десь при людях, щоб не викликати у них інфаркт і щоб вони не дзвонили копам. Ну, це як не найбільше підходить під твоє визначення Санчо Панса і Дон Кіхота. Щось таке. Потім отака історія. Тут ти бачиш естетику? Ні? Ну, десь віддалено. Ну, по кольорам, по фінішу клинка, да. Ну, так вони ж дуже різні. За функціоналом? Я розумію, якщо тобі захотілося з'їсти помідор. Для цього в тебе є EDK. Ти підходиш до розкладки. Грошей у тебе немає, правильно? Ти дістаєш EDK, починаєш різати помідор. Тобі кажуть, не можна цього робити. Ти дістаєш бьокер. Цей RBB і просто кажеш RBB. Я голодний. А якщо не спрацювало RBB, ти кажеш мяу. Мяу. І все. Да, тут І я все. десь І умовлю. тобі не то, що помідор, тобі, я думаю, там нормально тобі пригощається. Що Тобі да. кажуть, тепер цей лоток належить тобі. Да. І отаке парування від Романа Кондрашова. Це у нас М1 і С1. Треба йому все-таки щось з неймінгом подумати. Тантоїд в стилі екстреми. Фултанг. Я його підкалюю, звісно ж. Єдиний в світі American Tanto, в якого можна зламати вістря. Але тим не менш мені дуже полюбився цей ніж. Попри його всю таку тактичність, він частіше був на риболовлі, ніж на екіпі полігонній все-таки. І фолдер С1.
з усіх моїх ножів це має, мабуть, найкращу механіку. На другому місці це, звісно, буде вінайфовський цей скіф Мольфар чи Мілфар. На першому це один кімерієць. Ніж, яким насправді було дуже небагато зроблено роботи. І оце співвідношення, типу, дістав, щоб поклацати і дістав, щоб порізати, в цьому випадку, мабуть, 1 до 100. Тому що це ніж, яким дуже просто Ну, дуже класно. по звуку ти відчуваєш різницю навіть з другим місцем, тому що наскільки м'який звук при відкриванні, що після цього відкриття скіфа відчувається як якийсь, наче там пісочок, хоча він відкривається офігенно. Але є якийсь такий легенький такий шурхіт, знаєш. І на третьому місці, мабуть, Затеха Хідера. Шикарні ножі у Романа. Мені дуже подобаються його дизайни. Особливо, до речі, у цього фікса ніж, при всьому тому, що ти кажеш, що він там схожий на екстрему, але от ніж, який виглядає оригінально. Тобто ніж, який, ну з чим би я сплутав? Да ні з чим, от реально, на що він схожий? Наче і не все в тактиці фіксованій, і в той же час ні на що інше. Тобто десь Роман підібрав таку форму, таку геометрію, яка виглядає дуже оригінально, на мою суб'єктивну думку. Я пропоную тобі вгадати, що в мене найчастіше було. Це було для мене навіть неочікувано. Коли я готувався до цього випуску, я такий посидів і такий думаю, так, те, а потім думаю, ні. Невже Онтаріо Ред? Ні. Ну, що ти взагалі носив, за моїми спостереженнями? Я тебе часто бачив в Онтаріо, ZT 350. EDK ти часто носив. Ти часто носив 2 фолдера, от, що мені було незрозуміло, наприклад, коли ти носив EDK і Lane Steel. Ну, ладно. Ну, загалом, типу, це твої якісь приколи. Що ти ще міг носити так дуже часто? Коротше, це дуже важко до цього дійти і здогадатися, бо Невже 630? цей варіант, він завжди прихований, тому що він лежав завжди в рюкзаку. Це мультитул Laserman Blast Me, з яким я, по суті, ходив цілий рік, як і минулий. Ходив чи діставав його? І діставав. Ну, підожди, що ми з собою носили найчастіше? От я кажу, що це був мультитул. І він використовувався цілий рік. Наскільки все-таки винахід Тіма Лезермана, наскільки він все-таки вдалий для якогось такого EDC-шного використання. Тобто штука, яка в тебе не відпадає з твого EDC взагалі, в принципі. Тобто він настільки часто використовується для дрібних робіт, що в мене не виникало жодного разу жодного бажання його викласти з рюкзака. Це багато про що говорить. Якщо ми говоримо про ножі, то тут, мабуть, два ножі були в топі. Це 350 Затеха і це Ontario Red, який я тут не бачу. Тому що ось іде. Все, я його забув. 2 моменти. В всякий треш, і там, де потрібно було багато працювати. Ти щура запускав? Я завжди запускав щура. Кілограм щура. Кілограм щура. І він чудово з цими роботами впорався, і нічого не було шкода, і ти ні за що не переживаєш. Ти по ньому видно. Працюєш і розумієш, конкретно 300-й цей нож. Чому у нього так багато прихильників по всьому світу. Він на всі ці питання дає відповіді, коли ти ним саме працюєш, а не коли ти на нього дивишся. Ніж, який можна робити все, крім ударів по обуху. Так. З 350-кою це якесь друге дихання було, тому що якось посіяв ти в моїх думках оцю концепцію, що я беру цей ніж, коли не знаю план на свій день. Коли ти не впевнений в своєму майбутньому, навіть в межах одного дня. Так. І от під цю концепцію 350-ка просто лягла, наче вона під нею була створена. Тобто, якщо якісь були незрозумілі, чи я буду кудись їхати, чи я буду в Києві, чи такі зустрічі, такі зустрічі, у мене не виникало питання, який ніж взяти. Завжди це була 350-ка. Тому вона настільки часто була в цьому році, при тому в усі сезони, крім літнього, коли зовсім в легкому одязі ходив, король літа це, звісно, був EDK. Загалом, якщо брати, то Ontario і 350-ка. З 350-кою, мабуть, пов'язана найбільша хохма, особисто у мене, за минулий рік. Заключається вона в тому, що я перегострив тільки за 25-й декілька десятків 350-х Затех, включаючи твою. В Магнакаті чи взагалом? Всі.
От. А моя на заводському загостренні. У мене тупо немає часу загострити свою 350. Чоботар без чобіт, От, типу того, так. По фіксу найчастіше не тільки з робочих мотивів, а й з терапевтичних звісно. був Нордліс. Лапати. Аж до пізньої зими 25-го року він там йшов з великим відривом, як один ніж. Парування все-таки найчастіше, я так прикинув, що це був Бронко та EDK. Логічне парування. Блін, а я жодного разу таких не вигулював. Ідеальне парування для, скажімо так, для робіт від найлегших до майже найважчих. Прекрасний сет і теж такий базовий в моїй колекції. Не буду втомлюватися казати, що це ножі, які компанія Böker Zollingen зробила на десятиліття вперед. Відчуваєш якесь захоплення і в тебе, і в мене компанією Böker? Да. Це дуже дивно. Я ніколи не думав, що Böker буде так нас надихати. Такими ножами. Вони, може, підозрюють, може, вони закладали такі плани, але цього поки що не сталося, але станеться в майбутньому. Це буде слава Гарберга, а це буде слава легких бенчмейдів чи там легких спайдерок. От у мене таке відчуття дуже сильне. Пройде час, і оці моделі стануть абсолютно класними. Уяви, підсумках. Якщо їх не перестануть в підсумках 26-го року ми будемо, восхваляти сок, наприклад. Сок. Або вайпер. Ну, можливо. Найкращі аутдорники в 25-му році суто на наш смак. Це стосується не тільки тих, які вийшли в 25-му році. Я правильно? хотів би виділити 3 моделі. Угу. Це пелт, 7-й пелт на N690 і Бронко Шарпович на 3V. Цей гострений в 40, якщо не помиляюсь, градусів. Цей на заводському загостренні просто правився керамікою. Це ножі, які в роботі, в основному, цей більше по деревині, цей більше по продуктам, але от вони показали себе в 25-му році як найкраще, особисто в моїх руках, при роботі на свіжому повітрі. Я не скажу, що я якийсь класний там бушкрафтер, чи аутдорщик, чи там хожу з ночівлями там в ліс, ночую там в якихось, не знаю, норах. Ні, такого не відбувається, але ми регулярно виходимо в якийсь мінімальний аутдор і кожного разу намагаємось по максимуму витиснути з того аутдору якусь ножову роботу, тому що нам це цікаво в професійному сенсі і загалом. Ці 2 ножа якось мене спитав хтось. Антон, малий, спитав. Який з них кращий? І в мене не було відповіді. Якщо коротко, цей зручніше носити, а цим зручніше довго працювати. Руків'я. Я не можу сказати, яка сталь мені більше подобається. N690 чи 3V. Обидві дуже класні. Обидві дуже класні для аутдору. І в цих ножах найменше я знайшов якихось недоліків, пов'язаних з використанням саме в сфері аутдору. Це носіння, це діставання та повертання ножів до піхов, це зручність, незручність загострення, це характеристики сталі, висока корозійна стійкість, більше венки, звісно. Хоча і тривішка. Треба відмітити, що тут вона така досить непогана в корозійності. Нержавуча по великому рахунку. Нема такого ефекту, що ти там відбиток пальця залишив і все, і він на наступний день у тебе ржавий. Ні, він у мене бувало, що залишався. Я навіть перед зйомками з нього якусь штуку витирав. Бувало таке, що залишався брудний і немає такої прям швидкої і дуже глибокої корозії. Тобто він тобі дещо пробачить. Так, і третій ніж – це, звісно ж, сабурбанчик. Тому що найактуальніше моє ножове парування наразі, як я зараз ходжу, з тих пір, як нам подарували М-касту, це, власне, сабурбан на поясі і М-каста на кишені. В такому вигляді ці ножики працюють. По сабурбану дуже приємні враження. Зробили тонко зведеним, з твердющої сталюки, ріже просто як скальпель. Тобто всі ці роботи пов'язані там з відрізанням якихось гілок, з розбиранням там вбитих цапів на запчастини. З цього розміру було витиснуто максимум. Тут, знаєш, тут ще один такий момент є, що це все-таки наші дизайни, і це додає балів в оцінюванні. Тому що ти малюєш на папері те, що ти хочеш мати в матеріалах, і те, чого тобі не вистачає. У тебе декілька десятків ножів
з часом їх там до сотні буде цих ножиків, але все рівно чогось тобі не буде не вистачати. І ти, якщо вже йде мова про те, щоб зробити щось своє, ти будеш робити те, чого тобі не дають оці всі ножики. От. І дуже класно, коли воно в тебе виходить. І плюс цього сабурбана в тому, що оці ножі ти спеціально вішаєш на пояс, коли ти кудись відправляєшся. А сабурбанчик — це EDC ніж. І він у тебе на поясі завжди, кожен день. І ти його не відчуваєш. Оцю штуку ти відчуваєш на поясі, сабурбан не відчуваєш. У мене захоплення моєю моделлю не менше, але все-таки я його як аутдорник не розцінюю. Все-таки, якщо на аутдор, це другий номер, зі зрозумілих причин. Якщо ми кажемо про перші номери, то недалеко я пішов від минулого року. Звісно, це теж Бронко, це Нордліс. Трішки різні ножі, але не будемо на цьому зупинятися, тому що це довго можна розмовляти. І це Ахтігара, який зараз наразі зимою у мене номер 1 по якомусь аутдору, хоча його небагато, але таскаю його постійно з собою. Бомбезний, невеликий гризунчик будь-чого дерев'яного, з суперзручним руків'ям для молоткового хвату. Так? І невеликим, самі бачите, так? Тут 9 сантиметрів клинок чи 10. У ендури 96. Да, ось. Та, він, здається, більше, він десь близько 10 сантиметрів. Десь. 95 мм. Здається, заявлено 95 мм. Бомба. Для легкого аутдору, для важкого аутдору важка артилерія, для легкого легка. Але я ще хотів 2 слова сказати про найкращі ножі, з моєї точки зору, з тих, яких у мене немає, але були чи є у нас. І перше місце — це, звісно, Кондор Теразавр, про який ми говорили, який розмили, який просто такою теразаврівською хваткою зубами вчепився в Гарберга і нав'язав просто конкуренцію ніздря в ніздрю. Класно себе зарекомендував. Абсолютно в мене не було ніякого розчарування, тільки захоплення від його робочих якостей. І, в принципі, люди це оцінили і розгребли все. Чекаємо на нову поставку. Це з того, що було. З потенційних монстрів аутдору, які я для себе визначив, я б хотів би відзначити ніж Fox Rifle Vintage. Він був у нас на першому враженні з Яночкою. Це великий такий фікс, в якому багато бікату бістаро на фултанці, в якому багато оливкового дерева на накладках і в якому багато шкіряних піхов за досить пристойний цінник. Тобто він там зараз коштує, здається, мені 6 тисяч гривень за великий міцний фікс, типу по розмірам, навіть може більше він за Нордліс. Чому потенційний монстр? Тому що нам треба все-таки протестити бікат. Подивитися, чи справді всі ті оди, які співають йому в першу чергу американські аутдорщики, бушкрафтери, там порівнюють з Треві, при тому там по деяким аспектам вони ставлять його вище за Треві. Бікат? Бікат, так. Але потенційно дуже цікава сталь, і в цьому ножі за такий прайс, при цьому цей ніж спочатку був госпобутом, його купували, потім він став холодним, його зараз купували, він зараз знову госпобут. Я не знаю, чи є він в наявності, але якщо є, я вам раджу його подивитися. Такі підкилимні інтриги просто. Так. Він був на початку року, здається, і я в шоці був, ми там не вгадали цінник, і я такий дивлюся, стільки ножа з Італії, з Маньяго, за такий прайс, як це можливо? Ось такі думки. А скільки коштує, нагадай? 6, щось таке, типу. Цілком. І, до речі, у нас купував військовослужбовець, офіцер з медичної служби, якщо я не помиляюся. Він написав коментар на сторінці під цим ножем, що це один з найкращих ножів, які є в його колекції. І ще один ніж, я хотів би сказати, теж потенційний аутдорний монстр з тих, на кого ми чекаємо. Я вже жалкую, що я прописав про найкращий аутдор. Мора Гарбер Грант. 5-дюймова версія, про яку Дейв Кентербері давно просив у компанії Мора Кнів. І нарешті вони такі нешвидкі ребята, вони звикли жити. Мора — це здоровенна компанія, вона поки розвернеться, дивись, 5 дюймів, давай робити. Вони звикли жити на потоках, але на потоках без лапок, в прямому сенсі на потоках, на оцих дешевих ножах. Зрештою вони розродилися, вийшла в минулому, 25-му році. Дейв, друже, які 5 дюймів? Ти подиви, якими тиражами компаньйон розбирають. Просто фура за фурою виїжджають. І 510 просто. Там
Там фабрика, не такий знаю, купа привід. гномів роблять ці. Ні, там такий привід, от він крутить і там випадають ці 510 і такі пім-пім-пім. Дейв з лісу виходить з Гарбергом такий. 4 дюйма, мало! Мало. Про що, чому, власне, 5 дюймів, Дейв розказав в своєму відео, я вам пропоную подивитися, але якщо коротко, то він казав, що для бушкрафту, для соло-виживання та в диких умовах, якщо це не стосується Арктики, на що він зауважив, вам достатньо роботи з деревиною, яка в своєму діаметрі дорівнює 4 дюймам. А щоб ви це могли батонити, звісно, вам 4-дюймового Гарберга мало. Вам потрібен ще дюйм, щоб по чомусь там бити. Колотушкою цієї Так, було куди так. втулити. Він там ще приводить інші аргументи, але ми ще з тим опустимо це все, подивіться самостійно. Незабаром, сподіваюся, нас чекає Мора Гарбер Гранд в 5 дюймах з вуглецівки С-110 із 14-го Сендвіку в двох варіантах, в шкіряних коричневих піхвах і з руків'ям полімерним коричневого бушкрафтерського І кольору. за мішок грошей, напевно. Побачимо. А як же ти такий фанат Дейва Кентербері придбав собі саме Нордлес, а не Норд? Так, а Норд при чому тут? Ну, до нього ж це відношення немає. Тут більше от Гарберг. Тут треба подумати, тому що в мене якісь були такі потяги, типу, взяти собі ще Гарберг і взяти собі Фомакс, а потім з'явився Файвмакс і з'явився Грант, і я тепер не знаю, може... Файмакс це точно заявка на продаж нирки, я не знаю. Може, да. Купили? Купили. Нема, все. Хтось прийшов, купив цей Фомакс. Хороший ножик. Да, ну, Люди похвалили. 25 тисяч. Нормально, що за такий ніж можна віддати, чому ні. Що змінилося в нашому баченні ножеманії? Хвороба прогресує. Не знаю, що тобі сказати з цього приводу. Принципово нічого не змінилося. Я, можливо, почав більше уваги звертати саме на ріжучу здатність ножа, тому що я дуже довго мирився з ломовитістю багатьох своїх клинків, з тим, що там зведення 0,8. І воно якось там різало, але мені завжди подобалось, що от ніж великий, брутальний, і що ним можна, не знаю, там, рубати якесь гіляче і так далі. Зараз же я почав значно більше кайфувати саме від ріжучої здатності ножа. Я почав більше розуміти маленькі ножички. Ну, це давно у мене цей вектор змінюється насправді, але мені здається, що в 25-му році я б не сказав, що прямо холов сильно до колстіла. Ну нічого собі особливо, ти жодного ножа не купив. Не купив. Ну, так подивись, що зараз собою представляє колстіл. Ну, бідненько на вітрині, насправді. Ну, да. Що змінилось? У 25-му році я остаточно розпробував фініш ельборами. Я майже відійшов від дерев'яних бланків, це що стосується загострення. Пасти, шкіри, бланки, ці всі штучки майже повністю вийшли з використання. Фінішується все ельбором 2х1. І мені подобається, як воно виглядає і як воно ріже. Тобто моє загострення, воно завжди сфокусовано на агресію фінішної, тобто фінішну гостроту. Для того, щоб ти береш ніж після загострення, торкаєшся його пальчиком і туди просто вгризається ця ріжуча крайка. Немає ефекту милу. Я терпіти не можу мило. Для мене, типу, оце загострення, коли, знаєш, крайка блищить, що ти там можеш... Дзеркало. Дзеркало, да, в якому можна свою посмішку побачити, це, звісно, круто. Але коли це дзеркало милить по шкірі і не вгризається, ну, я з цим миритися не можу. Моя нехай буде фініш з рискою, якою не якою. Тобто там буде дзеркало з рискою, але це дзеркало буде тобі капець як різати. У мене змінилося те, що мені хочеться. Мені хочеться чогось дорогого і чогось... Але безкоштовно. І чогось знакового. От знаєш, типу, якісь просто цікаві моделі, якось менше, от я дивлюсь на вітрину, і менше хочеться. От щось типу, ну от мені ніколи там особливо не подобався той самий Cold Steel, да? А в тебе є хоч один складений Cold Steel? Ні. А фіксований? Ні. У мене все ще дофіга Cold Steel. Але от я дивлюся на Recon XL в кліппойнті, в XHP за купу грошей. 16 тисяч десь. Да. Блін, і мені його хочеться, тому що це реально знакова модель. Так. Ну, звісно, що якби ти мене теж заразив цією штукою, бо я Ти постійно... бачив, як воно м'ясо ріже? Як воно розвалює? І я розумію, ну це, ну, типу, це не мій ніж по великому рахунку, але, блін, його хочеться мені купити, знаєш? От в цьому плані. І якось, типу,
Я не скажу, що мені не хочеться якісь там дешеві ножі, я там на ті Шопінелі дивлюся, чи там на Антоніні і так далі. Але все-таки захід під верхню планку робочих ножів, те, про що я тобі говорив, що ніж закінчується на $400 в своїх фізико-технічних якостях, ергономічних. Далі починається лакшері. От $400. І оздоблення. Да. Все-таки от під цю планочку зайшов, так по 200, по $300 ножі, і спускатися по великому рахунку не хочеться. Все одно я дивлюсь кудись туди. 200, 300, 400 ще ні, тому що ми заробляємо не так багато, як хотілося б. Але ось так. Парування в усьому. Тобто вже це переключилося не тільки на ножі, це вже переключилося там, типу, кепка, баф, у мене треба, щоб вони там парувалися. Типу, Це там, парування головного мозку. рукавички, шапка. Ну я не знаю, Гріш, ну мені це подобається. Чого ні? Головне, щоб парування Да. стосувалося роботи зарплати. Це Так, в абсолютно. першу чергу, а вже потім кепка, баф і все інше. Але прогресія йде ще далі, тому що я вже думаю про тріонування, квадрування, пентування. А От. квадробером ти не збираєшся? Квадробером я не хочу. І от, наприклад, я такий думав, Ти хочеш можна ж, показати це все? можна ж, да, є, знаєш, типу, сумки виживання, а в мене, типу, лайфбек. Я не хочу виживати, я хочу жити, типу. Хочу виживати. Simple life bag. Хоч просто прикольно Да. провести час під час апокаліпсису. Маленьку таку бананочку замість пауча я вирішив зібрати. Пауч? Да. Замість пауча вирішив зібрати. Чому так дивно сказав слово пауч? Ну, воно мені тобі не подобається? подобається, да, максимально. Для якогось перебування на природі з мінімальним набіром речей, ну, для такого. Хто це, СТС робить? Да, це СТС Gear, Я українська думаю, СТС компанія. робить патрони. Ні, це інший СТС. Якісні речі робить вже достатньо давно, зроблені в Україні з якісних матеріалів. Дуже подобається мені. Хоча ця бананочка дуже проста. Не про Ти неї, покажеш, що всередині? не чи про ні? неї річ. Тобто, якщо я беру, наприклад, собі ось таке парування, яке я Вара. і за і естетичною складовою підбирав, то вже тріонування у мене буде з Латуні ж немає. свіже придбаною. Ну, тут є дерево, розумієш? Бушкрафт любить дерев'яні руків'я, в моєму розумінні. І ось ця прекрасна пилка від Мори. Бушкрафт любить дерев'яні руки. То аутдор, то не бушкрафт, то такий, більше до туризму. Для комплекту воно виглядає досить гарно. Ну, неважливо, може бути і з Нордлісом, де він тут. Тобто і в такому сетінгу може бути. Це прикольно. І сюди ще йде сокирка, яку я не взяв, наприклад, свою шведську. Далі. Ми ж можемо рости до безкінечності, ти ж розумієш, так? Тобто, ну ти пам'ятаєш. Пам'ятаю цю історію. Мені, до речі, дуже сподобався Айдахон. Айдахон, який я купив, розпиляв навпіл, дав половинку тобі. Так на нього стають, до речі, заглушки гумові з ланським. З ланські. Але ж у мене під дерево, розумієш? Тому Яка я вирізав гума, яке ланське. дерев'яні собі заглушечки, просверлив, вклеїв. Вже їх сюди. потріскались у тебе. Ну, виглядають, як наче я досвідчений бушкрафтер. От. Господи. Те саме стосується і кресала. Тут, на жаль, не з дерев'яним руків'ям, але в мене з дерев'яним є, просто воно лежить в іншому місці. Кислотний паракорд там навіщо. Кислотний паракорд, щоб його не загубити. До речі, пилка від Опінеля показала себе як найкращий висікач іскор з кресала. А ти рейтинг склав, так? Ну, в голові склав. Так я його на папері не склав, але можливо, якщо колись буде бажання. Іскра найбільш пушиста така, да? Найбільш пушиста і найбільш горюча. Тобто воно висікає такий сніп іскор, що настільки крупні частинки фероцерію знімаються, що вони падають, шакотяться і горять. Тобто прям таке якщо пишне драконфаєр. Якщо хтось матиме необережність відкрити бензобак автівки, а ти за 15 метрів цвірканеш цю пушисту іскру, то ми почуємо вибух. Так. Якщо ви плануєте відкривати бензобак і поруч я проходжу з Опінелем... Тобто тебе на АЗС, краще коли не- бачать, тобі типу, друже, За Опінелем не можна. ніяких опінелів, Ніяких все, опінелів. годі, обходь 10-ю дорогу, йди звідси зі своїм опінелем. До речі, що мене здивувало, що полотна для своїх пилок Опінель робить, знаєш де? Не у Франції. Не у Франції? Ні. А ну дай. А де вони його роблять? Made in China? Ну, Made in PRC? я впевнений, що з... Дай, в Італії роблять. Ні. Ну, Я схоже впевнений, на- що на-
на два гуся. Скільки спроб я тобі не дам, Дує чи ні? я думаю, ти не вгадаєш, бо я, коли прочитав, я був в шоці. Ну це Європа. Ні. Не Європа. І це не Китай. Я не знаю. Дивись, це країна, яка у нас абсолютно не асоціюється з тою сферою, в якої ми з тобою працюємо. Взагалі. Нуль просто, от нуль. Це єдиний пилки і опінель, це єдині представники, де ми бачимо полотно, лезо, не знаю, клинок з цієї країни. У мене жодних ідей. Південна Корея. Серйозно? Тобто класичний Південна Корея. класичний французький бренд замовляє полотна для своїх пилок в Південній Кореї. Добре, що Чому? Не питайте, Добре, я що, не знаю. що не в Сінгапурі. Ну, реально, Добре, ти що не в Північній Кореї. Але пилка класна. Популярною, повисікав іскри, дуже задоволений. Південні корейці вам лайк. Які ножі хочеться придбати в 2026-му? Ми вже з тобою довго сидимо, давай так швиденько. Давай швиденько. Якщо по мені, це не так багато ножів насправді, тому що якщо глобально так замислитись, мені хочеться відходити від цього хаотичного збиральництва, коли ти гу-гу-гу, просто як Полікарпович, як Олігархович, як його назвали. Олігархович, так. Коли такі хочу хоп-хоп-хоп, знаєш, понагрібати прям ящики, рюкзаки, торби цих ножів, стойки вдома, шафи вже. Ну, коли воно перевалює за 60, ти такий думаєш, ну це ще не так багато, як 300 чи 800, як у деяких наших глядачів. Але, ну, типу, це вже і не 30, як було там станом на 22-й рік. І я так акуратненько дивлюсь, оп-хоп, на Новий рік там 3-4 ножика пороздарював. Щось там, думаю, це можна, мабуть, скинути чи продати. І не так багато ножів загалом, які я хочу придбати в 26-му році. Бо мені хочеться більше зайнятися кастомізуванням того, що є. Врешті-решт, перегострити ті ножі, які в мене, роками ходять на заводському загостренні. Ну це просто ганьба якась. Типу, в тебе стоїть цей Хабстон, ти кожен день точиш ніж на Хабстоні, і в тебе 350-та в магнакаті на заводському загостренні якось там почовгана на кераміки. Ну, але це реальність, така от вона. Хочеться кастомізувати ті, що є, перегострити і додати до неї хіба що. От італійця не вистачає. Хочеться екстрему BD4, оці от BD Лакі. Блін, капець грішно. Звірюка така просто. Я от думав, який ти ніж першим назвеш, і ми з тобою співпали. BD4. Оце здоровенна напівсерейторна італійська швайка. От у Італії є розуміння, яким має бути стилет. Вони класно розуміються на цих от витончених формах для підступного проколювання кавунчика влітку. Профіль у нього абсолютно середньовічний. Просто в техностайлі зроблений по-сучасному. Просто от профіль, він тягнеться ще з тих часів, коли в церквах була окрема кімната для зносу трупів. Пам'ятаєш розказ? Да. Коли ножовий бій і ножові вбивства були настільки буденним явищем, що просто люди зранку збирали зарізаних, кому не пощастило, і зносили в церкву, де їх кожен день відспівували і ховали. То окрема кімната була, де загалом. І от з тих часів оця от італійська витончена стилетна вся ця історія не змінилася. І мені здається, що екстрема класно її втілила в сучасних матеріалах, в сучасному баченні і DC-ножа складаного. Також хотілося б Line Steel SR11. Угу. Ну, це давно в тебе теж ця історія. SR11 на противагу року. Щоб ми якось, врешті-решт, прогнали їх, подивилися, хто на яких задачах краще себе покаже. Потім хочеться мілітарі в 15V, ніж який от міцно засів мені. Тут тобі треба поборитися, тому що спринтран. Спринтран, тому то і справа, що потрібно буде швидко щось вирішувати з цієї мілітарі, а фінанси тобі диктують інші умови. Черговий пінель. Да. Те, що ти хочеш, це міля на 15V, те, що ти можеш, це от антикризовий сворд червоний, зато який гарний. Класно, до речі, парується з Маніксом. Антикризова пігулка. Я не знаю чому, але мені оці два ножа в паруванні чомусь подобаються. Тут і по кольору, і за призначенням. Так от, менше з тим. І є спада. От я перебрав ще раз весь колстіл. Я розумію, що я хочу еспаду, тільки преміальну. Так, я награвся з цією. Ця еспада купувалася, щоб зрозуміти, що таке еспада. Тобто цю ти продаєш, а ту купуєш? І вона дала мені розуміння, що я хочу еспаду, тільки преміальну. І знову ми повертаємось до цієї от історії, коли Григорій Соя продає еспаду, щоб купити еспаду. І, скоріш за все,
на продаж піде ендурка в К-390. Щоб купити новий, щоб купити 15 Да, щоб мл. купити мілів, це вже буде друга ендура, яку я хочу придбати. Бо займаюсь просто, як знаєш, як ото собаці нема чим зайнятися, так вона траву в зелений колір фарбує. Так оце я продаю ендуру, щоб купити ендуру, щоб продати ендуру, щоб купити мілю в 15V. Але по факту так. Ендурка з К-390 пройшла декілька циклів загострення. Точніше як, один і недавно ще один прийшла. І буде продаватися, тому що цей ніж вичерпав себе як джерело нового досвіду, і він просто простає. На EDC майже не носиться, його треба продавати. Це правильний підхід. Друзі, кому цікаво, зацікавили пропозиції Григорія за вигідною ціною для нього. Ви можете придбати ці речі. Ти бачиш, скільки коштує еспада, ота от з бальстерами? 22, здається, чи 23. Просто скажених грошей. Навіть не кажи. Made in Taiwan. Навіть не кажи. Нічого поганого про Тайвань, ну, якби немає на увазі, але, ну, типу, 35-ка, Тайвань, 23. Ну, шукати логіку у компанії Cold Steel, як і у компанії Spyderco, в деяких їхніх моделях, взагалі марна справа. Просто марна справа. Це стосується і ножа, про який я зараз теж скажу. Так. Що по тобі? Перше місце у мене, як і у тебе, це Extrema Ratio, це, ну ти знаєш, Dark Talon. Угу. Це Безодня, це очі пантери. втілення цього хижого пазура і техно-чужого, техно-еліана в одному чомусь. Це Ніж, ніж Ганса Гігера. ніж, який, типу, не потребує від тебе аргументів, навіщо він тобі потрібен. От я тебе хочу, розумієш? Так, це ми виріжемо, тому що вони виріжуть свої хуй із шорт, стопудово. Це можна порізати на шортс. Та ні, ти що? Грішине обличчя спочатку задоволене, а потім мої слова і мене. Нащо, типу, я не розумію, але в ньому щось такий магнетизм просто безкінечний, знаєш, є і оригінальність, що, ну, я давно з цією думкою хожу, вона вже пройшла перевірку часом, і я вже впевнився, що він мені потрібен. От Extrema Ratio, Dark Town, просто Slim Killer. От. Але це ніж для парування. В тебе кожен ніж для парування. Да, тому що в пару до нього я хочу, як ти думаєш, що? Ну, мабуть, щось різуче, компактніше щось. Не. Це Ні. буде Fox Tracker. Серйозно? Да. Типу Да. Black Talon і Fox Tracker? Да. Це буде парування в стилі тактична кухня. Не питайте, я зараз вам не розкажу нічого про це, але я придумав такий концепт і хочу його втілити. Він мене давно полонив, і я дивлюся на ці два ножа. У мене зараз мозок вибухне. Extrema Black Talon, Да. Fox Tracker цей, блін. Да. І тактична кухня. Да. Господи, добре. Коротше, Якщо доживемо, побачимо, Якби зараз ми тут приліпили картинки і поставили кухонний мінімум, який складається у нас шеф-ножа та утилітарного ножа тоненького, то ти десь би, можливо, логіку От я тебе прослідив. за то поважаю, що тобі завжди є що сказати. Розумієш? Що я іноді сиджу от і офігіваю з цього всього. Типу, І раз господи, і вже за куди кухню мене все це завело? І раз уже за кухню ми заговорили, то я хочу відкритися нормально по кухні. В цьому році я хочу кілька кухонних мінімумів скласти для себе і трошечки попрацювати з цими ножами. Один сет до себе додому, інший до баті. Я живу і там. І я хочу кухонний мінімум італійський. Щоб не пиляти ковбасу Да. корейською пилкою. Від того ж самого дуєчині. Стоп, ти хочеш італійський і японський? Чи спочатку італійський? Італійський. Це ж різна взагалі філософія, це різний підхід. Італійський, французький і японський. Ну, добре. Французький і італійський будуть жити у мене і у баті, а японський я не буду надавати нікому, крім себе. Французи так трохи не вписуються в цю компашку. Ну, добре, нехай. Так, і 6 спайдерко. Все. 6 спайдерів? Було 9, тепер 6. Ти хочеш 6 спайдерів? Так. А зараз тебе жодного. Жодного. Ну, нормальні такі наполеоновські плани на 26-й рік, 6 спайдерів. І серед... І це не китайська лінійка. Це не Вообще не жодного. це не Бьорт із 8 Chrome 13. ні? Да. Звісно, це Калі, це Секі Сіті, нагадай мені, чи це Американ, я вже забув. Це Секі Японець, Сіті. це японець. Це Калі, це матріарх, звісно, на Емерсоні. Це Endura Full Serrator Full Metal. Я не знаю, на що він мені Heavy потрібен, metal. але він мені дуже подобається. І він коштує не так багато, і я його хочу. Просто щоб лежав і царапався. Можливо.
Різати шнурки. Да. Це Шаман Lightweight. Мені він дуже сподобався. Такий бедерасовий, знаєш, варіант шамана. От. Чудовий варіант. А ти не будеш шукати на сталі під диван? Нема. От бедерас є, а під диван, на жаль, немає. До речі, у нас в магазині вже купили його. Він тільки з'явився. З Вже. веселковою накладкою на Да, руків'я. да, Це да. було б круто. Хоча ні, не круто. Дуже мені сподобалась есенса, той який гавіальчик, який був у нас на першому враженні. Я ще в руках не тримав, але От, ну, блін, проста брусочне руків'я, здоровенний цей горб, здоровенний це ж отвір. там таке пряме руків'я, потім Так, горб такий. Так. Ну, щось в ньому теж такий якийсь магнетизм є. От знаєш, щось у нього Ну, є. візуально він потворний. У нього є така недосконалість раннього спайдерко. От в клинку, в формі клинка, от щось таке воркероподібне як щось таке, да? недопилене таке, знаєш, не підігнане в якісь пропорції такі гарні. От щось в От ньому. як ти зараз поетично назвав його уродом? Ну, тим не менше, от після. Ти бачиш за такий прайс, італійський спайдер, ви що, Скільки прикалуєтесь? 8. Це ж тільки Розмір. це ж зараз якраз виходить перше враження, тому я навіть Да, не знаю, да. які там ціни. Да, 8. 8. І, блін, Такого. можете мене хейтити, можеш мене заклювати. Та я то- Поліс Total Black Отой за 15. в G10 за 15 тисяч. Мені дуже подобається Я не- Поліс. я Це не- класний ніж. Слухай, я не заплачу за нього ці гроші, ну бляха, який він класний. По-перше, нафіга тобі матріарх Емерсон і Ендура Фулсерейтор? От два спая на Фулсерейторі, от для Ти чого? знаєш, я Типу, що? на це питання не можу собі відповісти. В правій кишені матріарх, в навіщо лівій навіщо Ендура на мені 6 Фулсерейторі. спайдерко? Тобто це буде навіть більш збочено, ніж отаке от парування. Так. Ну, шість спайдерів. Ні, дивись, це хотілки. По факту, ну так, залізно, мабуть, це калі. А Калі- ті вже калі тобі подивимося. Тобі треба хоч одна спайдирка, тому що ти ж відос А такий прикинь, я класний приходжу за 15 тисяч рекон і за 15 тисяч цей самий. зняв. Поліс. І от десь тут зашито тебе нитками. там. З двох сторін. Просто трубочка наскрізь проходить. Зато два ножа. Відкриття року і епік фейл року. Колаба з UTEC Knives і те, як вони зробили наші ножі. Чесно кажучи, ну багато чого прикольного було в цьому році, але коли ти тримаєш в руках, ну від себе скажу, коли тримаю в руках оцей Сабурбан і розумію, що починалось воно от в гаражі у Степанича, за такого, Ну це теж хороший ніж. ну це класний ніж, звісно. Продаж його на Але, аукціоні потім. але, ну, типу, вибач, гараж Степанича і UTEC. І ми доросли до цього. Ми доросли до N690 з гартуванням на 60, до Ультема, до цієї от EDC перфорації, до нормальних піхов, до всього нормального. Тобто до продукту, за який тобі не соромно, за який в якому ти впевнений, сам кайфуєш від того, що ти його носиш на EDC кожен день. Це як мобільний телефон. Це дійсно щось, що тобі потрібно, що для тебе важливо. Ти ж не забуваєш його вдома, це як ключі від квартири. Ну слухай, ці ножі можна поставити на вітрину до італійців, і людина, яка не буде знати, що це за ніж, вона ніколи не запідозрить, що це ніж не зроблений в Італії. Загалом фікс, фултанг, який носиться на пояс, який тобі не муляє, не заважає і не утворює жодного дискомфорту, це те, що я давно от хотів. І нарешті воно в мене є. І при цьому воно ріже і не ламається, типу, коли ти хочеш прикласти до нього якусь силу. Оце мені дуже сподобалося. Це я можу назвати відкриттям року. А фейл? Epic Fail. Перше, що спало на думку, це перелом, який я отримав в спарингах з ножового бою. Я щось близько місяця ходив. Перелом пальця ноги. Ти що, Да. точно? Перелом пальця ноги. Бо ті, Але хто не це- знають, будуть думати там перелом, щось Ні, обличчя, ну, не руки, перелом обличчя. там, я не знаю, ребер, все Ну, що завгодно. Ну, коли ти ламаєш палець на нозі, великий палець на правій нозі, то тобі ліплять гіпс, який тобі дуже сильно заважає, наприклад, кермувати автівкою. Я в цьому гіпсі пробував на флюенсі ганяти, ну якось воно непевно, знаєш. От ти трошки не так відчуваєш Ну, педалі, звісно. наприклад. У тебе нога в гіпсі. Ти от їдеш, газуєш, все хорошо, треба притормозити, ти знімаєш з газу, типу, давиш на тормоз, ти розумієш, що ти цим гіпсом влучаєш і по гальмам, типу, і по газу, і воно якось трохи дивно. А перед тобою Land Cruiser, ти такий думаєш, може навстрічку вискочити. Ну, якось так. Тобто не раджу керувати автівкою, коли у вас зламаний палець і вам гіпс наклали.
Але якось місяць в офісі я протримався з цим гіпсом. Ну, це epic fail. Типу, якщо ви вже займаєтесь спортом, робіть це обережно. Але будь-які заняття спортом не гарантують якби, твою цілісність. Час від часу бувають травми, навіть якщо ти обережний, а не такий, як я. У мене один ніж потрапив зразу в ці дві категорії: відкриття та розчарування року. Чекай, дай мені пару секунд подумати. Давай. Що ж це може бути? Він тут є? Ні. Та фіг його знає. А ну, що це? Microtech Ultratech третього покоління з Zero Blade Play. Відкриття року зрозуміло. Десятиріччями фронталки всі були з технологічним люфтом. І тут Тоні, непевний Тоні Морфіоне, Непевний. викатує супер космічну технологію, коли в тебе клинок не має люфта. Всі конкуренти, включаючи його сина, кидаються, типу, вкладати гроші, типу, да, треба це повторити, ми не будемо продаватися. І Тоні каже, жоден з вас не буде продаватися, тому що це майбутнє. І всі в повному шоці, купа відосів, реклами на всіх шоу, це нова епоха фронталок, це класичний ультратек. Спойлер, це не так. І тут кінець року, виходить четвертий ультратек. Без ZDP. Без цієї технології. ZDP. Цієї технології. Тому що що? Тому що купа рекламацій, тому що люди купили цей от Zero Blade Play і зрозуміли, що типу туди потрапляє піщинка чи будь-яке забруднення, і воно типу виходить з ладу, так? Воно ж не працює нормально. Ти розумієш? І це ще такий момент, що не зрозуміло, для кого це більше розчарування. Для компанії Microtech, які просто повернулися до покращеної версії другого покоління. Чи для тих всіх, хто вкинув бабки, щоб зробити щось подібне. І менше ніж за рік зрозумів, що ця штука не працює. Якщо ти використовуєш ніж, як, не жаліючи його, да, для всяких брудних робіт. Вони просто забули, чому цей технологічний люфт там є. Мені здається, вони, не знаю, в якийсь момент вирішили, а чому воно так? Хтось взяв ножик, типу, каже, а чого він так люфтить? Ви що, не можете нормально зробити? І такий, дійсно, а чого не люфтить? І такий, а давайте зробимо, назвемо це технологією супер, там, Zero Blade Play. Да. Ага, і зробимо такі допуски, щоб воно не люфтило. А для чого потрібні допуски інструментів, в якому рухається? Щоб у вас там грязючка основні випльовувалась трошки. Звісно, тому що він же ж не тільки там в серванті стоїть, а іноді носиться в кишені, а іноді носиться десь щось на свіжому повітрі, ріжеться щось цим ножем. От зауваж, як в сучасному світі тренди засліплюють людей. Це ж масово просто. Це, здавалося. Тоні провтикав. Ви ж не ідіоти. Подивіться, воно ж не буде працювати. Не факт. Просто взагалі. Blind, total blind. Ти собі хотів, здається. Ти Combat Trodon хотів. У мене кілька разів мінялися думки з приводу цього. Мені Ultratech дуже подобався в танто виконанні в Bounty Hunter. Дуже гарна оця тематика. Бачиш, як. З А цього, щось да. фронталки їхні не пруть. От І соком, соком. Тобі мануальний, мені подобається на кнопці. але Насправді є хороші варіанти, але через певні причини... Водночас тим є певні причини, чому цих ножів у нас немає. Да. І не тільки фінансові. Да. Колаби Тому що- цього року розповідає. Якось так сталося, що колаби в основному я робив, поки ти шлангував. Ти робив на Ібісі, а я робив на Ну що, EDC. окрім годинників, багато ти колаб знімав? З кубом. Двічі. Я теж з кубом знімав. Один раз. З детеком. Я вас возив туди. Ти світився в кількох кадрах. Я BBC не тільки на камеру регочу, а ще й... з Максом. Ні, були. Добре, щось було, окей. Але ж ми не про EDC, ми про Густрогаш. І треба, давай довго не зупинятися, давай тільки скажемо про те, що це ще один вид нашої роботи, який непогано себе показує по переглядам. Інтерв'ю ці? Людям подобається, Ну, так. так. Тому будемо продовжувати. Мені здається, це перспективний напрямок, в якому ми можемо ще Того, розвиватися. що мені запам'яталось і сподобалось, це досвід співпраці з Романом Кондрашовим. Мгм. Дуже приємне спілкування людина, дуже цікаві, позитивні відоси з ним, цікаві інтерв'ю. Тобто у нього там дійсно своє бачення, подекуди він може дуже здивувати.
От. І Віктор Мацекур, просто, ну, типу, титанічна, не знаю, людина в плані спорту і загострення. Ну, типу, пан... І в плані відповіді на коментарі під своїми відео. Мені здається, що пан Віктор відповідає на всі коментарі. Він завжди онлайн, йому коли напишеш, він тобі через секунду відповідає. Я дивуюся, як він це умудряється, але ну, ним можна надихатися. Я тобі скажу, що я як людина, яка трошечки балується спортом і загостренням, пан Мацекур мене надихає своїми досягненнями, своїм зануренням в тему. От він копає на таких рівнях, до яких я поки не докапую. Він з таким аквалангом ниряє так глибоко, що я, знаєш, як от людина, яка без акваланга ниряє, пробує щось там з маскою. А в нього дайвера такі на 300 метрів. А Знаєш. він туди, прям до Титаніка. Окей, очікування від наступного року, плани і анонси. Що, будемо привідкривати анонси? Бо у нас анонсів вистачає. То, що вийде з-під нашого пера. Цензура дозволяє анонси демонструвати. Щось ми ж не можемо продемонструвати, але проговорити. Друзі, насправді ми думаємо не лише про людей з У яких не є тонким портмоне, у яких є 7 тисяч гривень в кишені. а й про людей, у яких нема портмоне, в принципі. Але є трохи грошей, крім нашої колаби з UTech Knives, вас незабаром чекає щось більш доступне. Але тим не менш допрацьоване. Допрацьоване, але допрацьоване. Давай зупинимося на цьому. Да. Друзі, на вас, сподіваюся, в цьому році чекає сумка від EDC. Бананка. І з нашої точки зору це може бути щось дуже непересічне. Ну, принаймні 3 пляшки шампанського в неї поміщається. Так. На цьому ми більше нічого не скажемо. Ми нічого не скажемо, але показати в ній буде що і розказати це точно. Не на коротке відео. Також нас будуть чекати від проекту EDC в колаборації з компанією Frontier ще декілька цікавих речей. Да? Мінімум 3. Не будемо говорити, які. Давай не будемо говорити, які. Не будемо Воно говорити, на стадії але мінімум розробки, 3. це ще На зарано. стадії розробки, так. Але тим не менше. І ви вже можете придбати в наших магазинах футболки. Не Григорія Сою, Футболки. а футболку, в якій він сидить. Так. Я навіть інструкцію знімав, як її знайти, цю футболку в Гостра магазині. каша У мене там- таке враження, що їх просто не знаходять там. Ну, якщо вони просто отак складені, то звісно, що їх не знаходять. Але вони там є. Заходьте в Ібіс і питайте. Гостра каша та футболки. Поки вони EDC. є, і поки це Так, ще не коштує мішок грошей. Наскільки я знаю, зараз купили 1/5 від футболок. Ну, це немало. Тут покажу, де, от, якщо хтось не знав, ось один раз показую футболочки EDC. Ось вони лежать. А гостра каша. Тут не так все просто. Щоб знайти гостру кашу, треба йти сюди. Ось оце от воно таке сіреньке лежить. І це от у нас футболочки гостра каша. Слухай, а що б тобі хотілося в цьому році, в 26-му, отримати від свого нажиманства? Найбільше мені хотілося, щоб ми з тобою попрацювали ще в ножовій сфері. Але не буду розказувати куди. Найбільше Ну, я то дуже. принаймні працював трошки там біля станка. А я біля паперу. Ну, то так. Побачимо. Давай от виділимо так, на фінал уже якихось своїх фаворитів. Ти розумієш, це ножі, якими ми обидва користуємось, носимо, дуже їх любимо. Якщо зараз трапиться якась, не знаю, катастрофа, все буде ламатися, там, знаєш, тріщини постійно, все сипеться, і ти маєш терміново покинути цю будівлю, і ти можеш схопити лише один фіксит і один фолдер, то які це будуть ножі? Це категорія під заголовком самоповтор номер 129, да? Нехай. Просто, типу, швидко, от, терміново. Оці два, Мгм. і побіг. Да. Ну, добре, я думаю, тут навіть не потрібно щось пояснювати. Беріть і біжіть, поки вони є в магазині. Тобі не цікаво, який б я взяв би? Звісно, цікаво. Але я і так знаю. Це... Та ладно, я жартую. Я би взяв Полта і взяв би Еспаду. Та понятно. Що тут ще говорити? Серйозно? Да. Ти знав, що це буде? Еспаду 100%, Еспада про Полта я 100%. був не впевнений. Еспада все ще улюблений фолдер, попри все це. Ну, тільки ти різноманіття. нову візьмеш, що тут дорогущу, правильно? Якщо вдасться забігти на перший поверх магазину, і там буде розбита вітрина з колстілами, то тоді, да, звісно, я не буду цього викидати, я ще ту преміальну візьму. Блін.
Окей, давай по одному з розбитої вітрини. Ти береш ще одну еспаду, 100%. а я візьму Преміальну тоді... еспаду. Блін, а що я візьму? Що б ти взяв з розбитої вітрини колстіла? Я взяв Еспаду, би- еспаду я вже забрав. Тобто Я б вже взяв там- би Рокстед. Гріш. Я б А взяв як би я того Рокстед, опинився? бо останні хвилини життя я б хотів би прожити з таким ножем, якому нема відповідника з усього, що є на ринку України. З фабрички. Ти май на увазі, що якщо вже типу, ми говоримо про якийсь повний капець, постапокаліпсис, то ломбарди не працюватимуть, скоріш за все. І ти цей Да Рокстед не зможеш занести. Я ж розумію прекрасно. Да, я ж розумію прекрасно, що довго я вже не проживу. Тому з Рокстедом, знаєш, це Тому, прекрасна типу- смерть. Померти в руках з чимось прекрасним. Ясно. Типу, я думаю про те, як я цими ножами буду, знаєш, Да мучся, ладно. викарабкуватися з якогось лайна, от скажімо це так. А ти думаєш про те, як гарно вмерти з Рокстедом в руках. Я можу разом з тобою спробувати допомогти тобі, але все закінчиться на цьому Подряпенка. Це, знаєш, от є типу, люди, які діляться на декілька категорій. Хтось, типу, завмирає перед страхом, хтось там тікає, хтось його б'є, цей страх. То ти, типу, шукаєш Рокстед, да, в цей момент. Друзі, на цьому все, будемо закінчувати. Я не знаю, скільки ми не говорили. Години 2, мабуть, да? Блін, капець. Та нормально, 2 години, що, не подивляться? нормально. Там Ще й- якісь, ще й- може, промокоди будуть. Ще й да? добавки попросять. Все. Па-па, друзі. До зустрічі. Фух. Подивляться, там вони подивляться. А комусь треба все це змонтувати. Да? І по раундам прогнати.